вопрос. Розстався. Говорить і показує Радіо Свобода. З вами Валер Каліновський. Наша камера знаходиться на пляцовці каля кінотэатра «Кастрычнік» у Менску. Тут сёння починається збор людей для традиційної красавіцької акції «Чорнобильський шлях», акції пам'яті ахвяраў радыяцыі, ахвяраў аварыі на Чорнобильській АЭС, штогадовай і традыцыйнай. Але мы можем заўважыць, тут ёсць і традыцыйныя атрыбуты гэтага жалобнага шэсця, а таксама і нейкія новыя. Давайте для пачатку паглядзім, шановнае гаспадарства, якія у нас лёзунгі. Галоўны лёзунг сённяшняй акцыі, як заявілі арганізатары, это не расійскай ядзернай пагрозе. Яны пад гэтым маюць на ўвазе і будаўніцтва атамных электрастанцый, у тым ліку беларускай атамнай станцыі ў Астраўцы, а таксама і пра тую ядзерную пагрозу, якую Расіі заяўляюць наконт ядзернага попелу, наконт пагрозы выкарыстання ядзернай зброі. У прыватнасці пра гэта гаварыў прэзідэнт Расіі Владзімір Пуцін, гаворачы пра анексію Крыма. Апрача таго, далей мы можам заўважыць яшчэ адзін новы актуальны лёзунг — свабоду Кірылу Селівончыку. Гэта малады беларус, праграміст з Ніжняга Новгарада. Ён з'ехаў туды працаваць у Ніжні Новгарад і быў там арыштаваны расійскай ФСБ за тое, што перапосціў антырасійскі пост у сацыяльнай сетцы ВКонтакте. Яго пакаралі 2 гадамі калоніі пасялення. Мы можам заўважыць ікону вось там маткі Божай ахвяраў Чарнобыля, звон і іншыя традыцыйныя атрыбуты. Сёлета это шэсце. Шэсце павінна пачацца праз 25 хвілін і пойдзе яно традыцыйна. Да капліцы ахвяраў Чарнобыля і памятнаму знаку ахвяраў Чарнобыля у Менскім парку дружбы народаў на плошчы Бангалор. Як мы бачым, тут ужо даволі шмат беларускіх бела-чырвона-белых сцягоў розных палітычных партый, знакаў радыяцыйнай небяспекі. Бачым мы таксама і украінскую сімволіку, чорныя балёнікі, якія выказваюць жалобу, чырвоныя і белыя балёнікі, якія сімвалізуюць беларускі сцяг. Зараз у нас ёсць магчымасць, шановнае гаспадарства, пагутарыць з адным з арганізатараў чарнобыльскага шляху, прадстаўніком руху за свабоду Юрасём Губарэвічам. Юрась, скажыце, калі ласка, чым адметны сёння чарнобыльскі шлях і чаму вы прынялі рашэнне мітынгу не праводзіць? 9-я гадавіна з падзеяў у Чарнобылі. На жаль, за гэты час нічога не змянілася, перадусім у стаўленні уладаў да грамадства, і сёння экалагічныя наступствы як ніколі адчуваюцца людзьмі. Ужо вырасла не адно пакаленне у сем'ях ліквідатараў. Людзі працягваюць атрымліваць харчаванне, якое выращваецца на забруджаных тэрыторыях. Ад гэтых падзеяў 30гадовай амаль даўніны не застрахаваны ніхто ад наступства гэтых падзеяў. Колькасць хваробаў, асабліва на рак, яна пацвярджае, што беларусы проста знаходзяцца на грані вымірання ад той забруджанасці, якая і сёння ёсць на нашай тэрыторыі. Но мы збіраемся кожны год, і сёння
дастаткова вялікая колькасць людзей, калі зважаць на палітычную атмасферу, якая пануе ў Беларусі, калі зважаць на атмасферу страха альбо апатыі. Люди все равно подтверждают, что они готовы выходить на улицы и доказывать своим уделом, что они памятуют про те подеи, что они не боятся никаких наступствов. В этом году мы вырашили отмовиться от митинга, потому что традыцыйна нам перашкаджаюць правесці мітынг у нармальным фармаце, няма магчымасці правесці гукаўзмацняльную апаратуру, людзей заганяюць у загон за турнікеты, таму значная колькасць удзельнікаў усіх папярэдніх акцый адмаўлялась заходзіць у такія адведзеныя месцы. Я лічу, што асноўны сэнс тым, каб сабрацца разам, прайсці цэнтральнымі вуліцамі горада, прадэманстраваць, што у нас шмат, што ёсць людзі, якія памятаюць, людзі, якія неабыякавыя, показать всем мінакам, что мы можем и не боимся выходить на улицы. Думаю, что в этом плане сегодняшняя акция будет поспеховой. Я ведаю, что вы все тем не менее, что не будем митинга, збираетесь все равно ухвалить традиционную резолюцию Чернобыльского шляха. Какие механизмы ее ухваления? Зараз волонтеры раздаюць тэкст рэзалюцыі. Вот мы маем паўгадзіны, покуль адбываецца збор, каб людзі маглі прачытаць і азнаёміцца. Пасля арганізатары звернуцца да прысутных з просьбай выказаць сваё меркаванне адносно рэзалюцыі і ухваліць яе сіламі тых людзей, якія зараз прысутнічаюць на месцы збору. Ну, я ведаю, што вы праводзілі перамову гарвыканкаме наконт бяспекі ў тым ліку. Ну і зараз ведаеце, якая сітуацыя. Ну, па-першае, як сёння это будзе забяспечаная бяспека грамадскага парадку і колькі это будзе каштаваць арганізатарам? В этом году нововведение, и на День воли, и зараз на Чернобыльский шлях организаторы вымушены платить за послуги милиции. Ранее это все было бесплатно, и натурально, коли это бесплатно, бо право на бяспеку у Беларуси, громадянам Беларуси гарантуе Конституция, это обовязок милиции сочить за порядком, но тем не меньше в этом годзе на Дзень волі з арганізатараў запатрабавалі больш за 20 мільёнаў. Сённяшняе мерапрыемства каштуе 13,5 мільёнаў беларускіх рублёў. Мы назіраем тут некаторую прысутнасць міліцыі, спадзяемся, што яна тут не для правакацыі, а насамрэч, каб выканаць свой абавязак і нейкім чынам паспрыяць ахове грамадскага парадку падчас мерапрыемства. Но тым не менш, зноў хочу падкрэсліць, што удзельнікі ніколі самі не робяць нейкіх антызаконных дзеянняў, не правакуюць мінакоў, і таму, на нашу думку, залішняя увага да бяспекі мерапрыемства яна не патрэбна, і хацелось бы, каб надалей мы не плацілі за наше право сабрацца і прысутнічаць. За дубінкі? Так, фактычна за дубінкі, бо в этом годзе міліцейскае начальство нам паабяцала, што грошы пойдуць на рахунак дзіцячага дома, але невядома, калі мы сутыкнемся з сітуацыяй, калі за уласныя грошы мусім аплачваць яшчэ і затрыманні, якія, на жаль, часта бываюць. На ніводная акцыя не робіцца выключэннем, нават калі яна дазволена, тым не менш ад некалькіх чалавек да некалькіх десяткаў чалавек традыцыйна затрымліваюць. Спадзяюсь, што на гэтым разам будзе не так. Ну і на гэты момант пра нейкія, скажем, правакацыі ці нейкія складанасці з даездам людзей да месца збору нельга гаварыць пакуль што. Покуль такой інфармацыі не было, мы стараемся ее моніторыць. Калі нешта будзе паступаць, то натуральна будзем абвяшчаць СМІ. Дзякуй вялікі. Юрась Губарэвіч быў з намі. Ну, а мы тым часам працягнем сустракацца тут з людзьмі, распытваць, якія іх настрой, хто прыйшоў з якім транспарантам, з якой прапановай. Давайте мы пройдемся зноў крышачку по пляцоўцы каля кінатэатра «Кастрычнік» у Менску. Мы бачым тут традыцыйныя патрабаванні вызваліць палітвязняў і таксама лозунг наконт будаўніцтва беларускай атамнай электрастанцыі ў Астраўцы, Астравец, другі Чарнобыль. Написано на транспаранце, а побач транспарант, на якім традыцыйнае патрабаванне беларускай апазіцыі, патрабуем вызваліць палітвязняў. А таксама мы бачым злева актывістаў, якія трымаюць гэты транспарант з патрабаваннем вызвалення палітвязняў. Яны апранулі кашулі
такія майкі, на якіх написано «Лукашенко сыходзь». Гэта кашуля, за якую быў засуджаны адзін з тых. Так, і байкот выбарчаму фарсу мне яшчэ падказваюць, што напісана на іхнай майцы. За такую кашулю быў затрыманы адзін з цяперашніх палітычных вязняў, актывіст з Гомеля. Давайте мы спытаем, калі можна. Добрый день. Скажите, вот гэты надпіс, ён што значыць у вас і чаму вы его сёння апранули? Гэты надпіс выказвае маю салідарнасць з Юрыем Рубцовым, адзін з нашых новых палітычных зняволеных, якому зараз пагражае срок у калоніі. Фактычна ён быў асуджаны не за так званую абразу суддзі, а за тое, што ён ніколі не баяўся выказваць свае перакананні наконт таго, што Лукашенко павінен сысці. Я бачу, што наша тытульная апазіцыя займаецца глупствам, гуляюць у выбарчы факт. Того, каб змагацца з рэжымам. На салідарнасць з Юрыем Рубцовым, на акцыю свайго пратэсту супраць існуючай улады, я вось і апрануў гэтую майку. Юрыя Рубцова засудзілі спачатку да хіміі, ён адбываў пакаранне ў Купліне, а потым улады палічылі, што ён ігнаруе адбыццё гэтага пакарання, і зараз на яго завялі крымінальную справу, і яму пагражае турэмнае зняволенне. Ці у вас ёсць нейкія навіны ад Юрыя Рубцова, ці няма? Як зараз з ім? На жаль, няма іншых навінаў, акрамя таго, што ён, здаецца, уже пазнаёміўся з крымінальнай справай, але што там будзе далей, я яшчэ не ведаю. Але я ведаю адно: калі мы не будзем праяўляць сваю салідарнасць, прычым самым простым, прамым і актыўным чынам, то у нас будзе яшчэ адзін палізняволены, яшчэ адзін, а ў гэты час так званыя палітыкі будуць займацца гульнёй на поле Лукашэнкі, падыгрываючы яму ў якасці дрэннай масоўкі. Вас завуць? Максим Винявский, громадянская компания «Европейская Беларусь». Максим, я не могу не спытать, вы маете такую самую майку с таким самым надписом, вы так само можете ризиковать, так как и Рубцов, что вас сегодня в конце затрымают и скажут, что вы ругались матом? Магчыма, і не ў канцы, магчыма, і скажуць. У мяне, здаецца, ўжо больш за 310 сутак арышту. Магчыма, будуць не суткі, магчыма, будзе нешта іншае, але я не магу стаяць у баку. Дзякуй вялікі, Максим. Бачым, што супрацоўнікі міліцыі, праца якіх будзе аплачаная 15 мільёнаў беларускіх рублёў з боку арганізатараў, ўжо знаходзіцца тут і з дубінкамі, што ж, платная праца. Так. 11 мільёнаў Владимир Някляев зараз у жывым эфіры Радыё Свабода, на сайце Радыё Свабода. Добрый день. Добрый. Я хотел вас спытаць ваше меркаванне, вот спачатку, конечно, про платнасць гэтых акцый. Гэта ўпершыню сёлета мы павінны плаціць арганізатары, удзельнікі грошай за дубінкі. Слухайте, калі дзяруць ужо з тых людзей, якія просто не маюць ніякіх грошай, з так званых дармаедаў, якіх дзяржава паставіла ў тую сітуацыю, што яны просто не могуць нічого зрабіць, каб пракарміць сям'ю, дык яны яшчэ павінны за гэта плаціць. Дык тут вось яны глянулі, нібыта людзі, значыць, прыйшлі там, можа, апранутыя, чаму з іх не здзерці. Это, конечно, яшчэ адзін паказальнік таго, як улада адногул адносіцца да ўсяго таго, што ёсць народ, светапачуванне народа, разуменне агульнай сітуацыі. Замест таго, гэта трагедыя. Чарнобыль — это трагедыя. Яна не скончылася ў 86-м годзе. Яна ў лейкеміі цягнецца, ў захворваннях дзяцей, дарослых. Карацей, гэта насамрэч нацыянальная драма. А яны робяць выгляд, зрэшты, як з усім астатнім, і з эканомікай, і з палітыкай, што ў нас найлепш, і вось адзіная сіла, якая можа выяўляцца ў гэтым нашым цудоўным свеце, якую малюе сённяшняя ўлада, вось гэтыя людзі з дубінкамі, якія нам паказваюць, што ціха, і з Чарнобылем ціха, і з рэформамі ціха, і зусім ціха, і ўсё у вас будзе як мае быць. Не будзе так, пакуль народ не згуртуецца і не выявіць сваю волю, у тым ліку і па Чарнобылю, пакуль не будзе выяўлена воля з будаўніцтвам новай атамнай станцыі, будаўніцтва якой не ўзгоднена з грамадствам, не сказана людзьмі будуйце. Калі энергетыкі кажуць вядучыя, што ў нас хапае электраэнергію, вы проста перабудуйце гэту вашу эканоміку, гэтыя стратныя
прадпрыемствы, перавядзіце на новыя тэхналогіі. Гэта ніхто не чуе. Зноў набралі грошы, гэтыя грошы убаханыя ўжо там у цэмент новай этой электрастанцыі, з якой, дарэчы, невядома яшчэ, ці будзе хоць які-небудзь толк. Але ці збудуюць, як вы думаеце? Не. З гэтым крызіс Не, раскрадуцца грошы. раскрадуцца. Я думаю, што это карупцыйны праект увогуле. Ну, на тое выглядае, на тое выглядае. Як яно ідзе ўсё, як яны некуды. Толькі фундамент залілі, грошай уже няма. Толькі нейкія сцены пачалі ўзводзіць, ужо няма. Толькі пасёлак пачалі будаваць, ужо няма. Класічны выпадак карупцыйнага праекту. Это паэт Владимир Некляевич. Як-небудзь яшчэ вас можна прадставіць? Не, дастаткова, што паэт. Дзякуй вялікі. Працягнем нашы гутаркі. Нас магчыма яшчэ адным секундам змоўчна. Наталья, мы тут сустракаемся з рознымі удзельнікамі шляху. Кранальная сустрэча Наталья Адамович і Владимира Некляева. Некалі мы з яе бацькам сустрэчу наладзілі з акадэмікамі, якія адказвалі за рэактар, за Чарнобыльскую станцыю. І помніш, што яны нам сказалі, калі мы сказалі ім пра тое, што гінуць людзі маладыя, яны сказалі закон больших чисел. Новые родят. Новые. Бабы народзяць новую, да? Наталья, вы прыйшлі на гэтую акцыю асабіста, што сказаць, што засведчыць? Ну, по-перше, я хожу на все акции старые, вот, с першую Чернобыльскую, потому что на двух перших и был мой тата. На першым Чернобыльском шляхе, на другим, но потом он уже, на жаль, сышоў з жыцця, і таму як мой долг, ці просто і паглядзець, і колькі людзей, і як это все адбываецца, і я кожны год прыходжу і отслеживаю, тым больш, што кнігу такую сабрала, стварыла, як стваральнік, я складальнік бацькавую кнігу, таму што все было ж это до 20-годдзя Чарнобыльскай катастрофы. Напярэдадні з дапамогай, на жаль, уже пакінуў таксама гэты свет Геннадія Грушевога і Леоніда і Велихова, Евгена Велихова, якія мне дапамаглі зрабіць гэтую кнігу. «Імя всей звезде Чернобыль» называлася она. Это бацькавы публіцыстыка, сцэнар, нататкі, артыкулы, все, якія былі по часописах, по газетах, и, конечно, никто не будет их там збирать и шукать по библиотеках, я просто собрала в одну книгу. И, на жаль, мне тогда казали, что она состарея, уже хутка будет 10 год, як яна, тому что стварылась книга, тому что в наступном году уже будешь 30 год Чернобыльской катастрофы. И годы идут, а ничего не меняется. Но будуецца новое. А калі згадаць першыя чарнобыльскія шляхі, той масавы ўздым, той пратэст, тую боль, а зараз нібыта людзі да гэтага прывыклі і супакоіліся. Ёсць такое, ёсць адчуванне. І тым больш уладам это все, каб это было на другім узроўні, можа і людзей бы больш, калі б улады памяталі і таксама пра гэта. А самае жахлівае, я думаю, мой тата таксама супраць вельмі выступаў бы, это будаванне новай станцыі, тым больш у такім месцы, як кажуць, амаль курортным. Хто-то пісаў, што калі б ужо будаваць, так той бы зоне... Дроздах? Да, Дроздах, там, дзе сама Чарнобыльская зона, да, уже больш забруджаная, то уже хутка месца на Беларусі не будзе, як кажуць, ад атома чыстага таксама. І зноў жа это расійскі праект, і гэта неправерены праект, яшчэ не працаваў. Это все уже, да, все, хто хоча, гэта адслежвае, чытае, ведае. На жаль, што ніякого, зараз такого слова, як тэндера не было, ні з народам, да, я чула, што сказаў Владимир Прокопыч, што ніхто ніякого, нават Акадэмія навук вучоныя падтрымалі, што таксама жахліва. Прозвішчы ўжо не буду іх называць, але ёсць такія. Вашае меркаванне іншых людзей, яно відавочнае, зразумелае, але ці пачуюць, ці хоць прыслухаюцца там, хто прымаюць рашэнні, як вы думаеце?
Ну, боюся, што не. Пакуль, як кажуць, нішто не здарыцца, не дай бог. Ці просто одна такая надзея, што грошай не хопіць. На жаль, вот як з маскоўскім аўтавакзалам знеслі, а грошай зараз няма. На будаўніцтва няма. І вот у мне таксама кожны раз, калі я чытаю, што няма грошаў на будаўніцтва, ну, станцыі, то только радасць ад гэтага. Можа, так і адбудзецца. Ну, дякую вялікі. Ну, так, праз 5 хвілін, відаць, будуть рух люди, але 5 хвилин у нас еще есть, каб тут побыть на пляцоўцы, ще пагутарыць з кім, з цікавымі людзьмі, якія прыйшлі на сёлетнюю акцыю «Чарнобыльскі шлях». А тым часам пачынае фармавацца калёна. Адзін з лозунгаў, які мы тут бачым, Расія – гэта вайна. Справа ў тым, што Расія працягвае вайсковую аперацыю ў Украіне, ў Донбасе, хоць там замірэнне, але кожны дзень прарасійскія сепаратысты і расійскія вайскоўцы атакуюць пазіцыі украінскіх вайскоўцаў. Да гэтага часу застаецца акупаваным Крым украінскі. І вось удзельнікі маніфестацыі яшчэ раз звяртаюць на гэта ўвагу, што Расія вядзе фактычна вайсковую аперацыю ў суверэннай брацкай Украіне. Что это? Что он означает? Не ведаю, что он означает. А в цілі чого ви його тримаєте? Що він хотів би тим підкреслити? Ага, ви автор? Это плакат, написано «Европа обожает диктаторов, негодяев». Это плакаты на тему последних встреч европейских лидеров, да, с Лукашенко. Ви протестуєте супроти чого? Ж каб не сустракалися з ним? Мы протестуем супротив того, как европейцы сустракались с мерзавцами. А ви думаєте, його запросять у Ригу на саміт Сходнього партнерства? Могут запросить, или это покажет всю моральную никчемность Европы. А які ваші альтернатива? Що ви хочете, щоб вони зробили? Вор должен сидеть в тюрьме. Это позиция Лукашенко. Дякую, зрозуміло. Так, ваша позиція. А, ну, тут на російську написано, а там на литовській мові, я так зауважу, і на інших мовах країни Європейського Союзу. Так, міліція зараз докладує, скільки часу залишається початку руху колони. 4 хвилины. Ну, на гэты момант за паўгадзіны тут сабралася некалькі сотень чалавек. Вось, не скажем, што так шматлікі, ну, магчыма, это звязана з тым, што выходны дзень, цёплы дзень нарэшце пасля доўгых прахалодных. Людзі... Так, люди, может быть, не все упэўнены тым, што да іх прыслухаюцца ўлады, да іх пратэсту, ну, да іх выказвання. Ну, але тыя, хто мяркуе, што трэба прыйсці выказацца, трэба узгадаць загіблых ад Чарнобыля. Сюды прыйшлі, взялі з сабой чарнобыльскі звон і ікону Маці Божай ахвяраў Чарнобыля. У першым шэрагу мы бачым, апрача бела-чырвона-белых сцягоў, жоўты сцяг з украінскім трызубам. Это сцяг герб Украіны, і гэта такі самы герб, які быў на кашулі Надзеі Саўчанкі, арыштаванай расійскімі спецслужбамі украінскай лётчыцы, афіцэры, якую выкралі, перавезлі в Маскву, зараз трымаюць у следчым изолятары і абвінавачваюць, што яна нібыта мала датычнасць з украінскіх журналістаў. Ну, але
українська символіка, яку тут ми бачимо і на плечах у людей, і ніякі стяги, може на меншій ступені, чим в інших політичних акціях, яна свідчить не тільки об тим, що Білорусь підтримку Україні у цій теперішній ситуації війни з Росією, але й тому, що Чорнобиль об'єднав дві наші країни, Білорусь і Україну. Аварія відбулася на території України, але зовсім побач з Білоруссю. І велика частка території Білорусі і території України була засипана радіоактивним попелом. Добре, я бачу, Ігор. Ну що ж, стосовно господарства, покуль ще люди не рушили, давайте зустрінемося ще з важним чоловіком, коли можна. Георгій Лепін, науковець. Добрий день. Георгій Лепін, науковець і ліквідатор, удільник ліквідації, удільник ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС. Ну, ми розуміємо, які у вас почутті, але одне питання від наших глядачів, які глядять нашу трансляцію. Люди виказуються супротив будівництва атомної станції в Островці, а люди питаються, а яка є альтернатива? Якісь альтернативні країниці нам цієї станції, як ви міркуєте? Ну, во-первых, никакая альтернатива не требуется. Дело в том, что имеющихся мощностей в Беларуси за глаза достаточно. Более того, на Лукольмской ГРЭС начали модернизацию блоков, и при этом увеличится мощность приблизительно на 1 гигаватт. Это почти мощность одного блока ядерного. Так зачем же нам ядерный, если мы получим и так несравнимо дешевле, несравнимо быстрее и безопаснее? Так что никакой альтернативы не требуется. А эта станция, кстати, строится не для Беларуси. Давно всем известно, что она не нужна Беларуси, и, кстати, она не нужна никому. Вот это самое интересное. Когда прибалты заявили, что они переходят в энергосистему Евросоюза, получилось так, что они теперь не смогут покупать электроэнергию евросоюзную, то есть из России, не смогут. А раз не смогут, значит, они не будут покупать энергию от этой станции. Так для кого она строится? Так кто ее будет? Вы не хотите продавать в Евросоюз? Некому, никто не купит. Невозможно, Евросоюз не может покупать энергию. И нам она не треба. А нам она не нужна. Так я не разумею, а для чего это все? Так вот, ответ на вопрос. В Калининграде строили точно такую же. И когда россияне поняли, что покупать энергию прибалты не будут, они ее прикрыли. И она не строится. Уже нет. Уже не строится. А у нас продолжают строить. Некоторые думают, что не хопить грошей, не хопить імпету все-таки добудувати. Як ви думаєте, чи можемо дочекатися, що її не буде врешті? Я уверен, что ее не будет, что ее не пустят никогда. Но сейчас она кому-то очень нужна. Есть такая особенность вот этой системы строительства атомных станций. Там очень легко воровать. Потому что смета там непрерывно пересматривается. Поэтому сейчас те, кто это затеял, довольно успешно заполняют собственные карманы. Вот и вся причина. А в остальном она не нужна. Раскрадуть, а ничего не сбудують? Конечно. Я вот был в Крыму в марте прошлого года. Как раз на референдум ездил туда. Так вот, в Крыму я нашел атомную станцию, которую там строили. Ее в 95-м году прикрыли. Причем первый блок был готов на 80%. И ее прикрыли. Все, не строят. Сейчас она полуразваленная, обшарпанная, ободранная. Я наделал фотографии, так на них смотреть страшно. Вот тоже будет и у нас. Ну, может быть, дай-то Бог, ее раньше прекратят. Я думаю, наполнят карманы и закроют. Скажите, а
Улады неяк до ученых прислуховываются до альтернативной думки, это бесполезно пока. Это бесполезно. У нас есть возможности и агрегаты устанавливать, ветроэнергию использовать. У нас по условиям ничуть не хуже, чем в Германии. Однако в Германии сейчас мощность ветроагрегатов значительно превысила мощность всех ранее работавших атомных станций. А у нас нет. У нас по пальцам можно пересчитать их. Я две Да. ветрогенератора, два бачу. Так що пальців ще надовго хватить. Зрозуміло. Ну і як ви міркуєте, все-таки в громадстві забилися вже на цю проблему? Мало хто про її пам'ятає, мало хто кого хвалює. Чому так здарилося? Ну, понимаете, это все хотят, чтобы мы забыли. Кому-то это выгодно. Ведь наш дорогой и любимый предлагал людям даже материальную помощь, если они назад вернутся. То есть у него желание такое сказать: все, Чернобыль был и весь вышел, нет его. Но это же не так. Это не так. Конечно, не так. Это можно будет сказать через несколько сотен лет. Что он вышел. Да, тогда уже уровень будет, терпимый. Ну, а зараз люди там живуть неподалеку, там вирощується сільськогосподарська продукція, вона розходиться по всіх. Конечно, Небезпека застається. конечно, остается. А какую роль сыграл иод радиоактивный? Ведь сколько тысячи людей оперировались на щитовидке, удаляли щитовидку. Это же инвалиды уже. А раньше в Беларуси в течение года был 1-2 случая, а сейчас тысячи. Вот это последствия Чернобыля. Ну що ж, це ті доступства з Чорнобиля, з якими нам ще довго жити, так міркує вибітний науковець Георгій Лєпін, удільник ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС. Ми з ним рух у Чорнобильському шляху. Зараз колона сформована, проходить по проспекті Незалежності і праз некоторий час буде поворачивать на вулицю Ганова, каб далей рухатися до Чорнобильської каплиці. Реальна ознака помніка ахвярам Чорнобильської трагедії, які знаходяться у парку дружби народів. Традиційно. Так. Живе Беларусь! Живе! Живе Беларусь! Живе! Живе Беларусь! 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 Доволі вузька і тесна ісці гэтымі ходниками по вулиці Сурганова, так що тут складано ким-нибудь ще поговорити. Но либо вернуться, а вийсця у нас іншага нема. Кожний год, калі дають магчымасць прайсціся на дзень волі на чарнобыльскі шлях, то прапаноўваюць менскія ўлады толькі гэты маршрут, нязручны. І, як заўсёды, вельмі шмат міліції. Ось тут ми бачили на рагу, на повороті, як міліція ахоўвае дэманстрантаў. І бачым, што зараз уздоўж праезнай часткі ў чорным стаяць супрацоўнікі ОМОНу. Вось, гледачы нашага сайту задалі на канале YouTube пытанне,
як міліція оцінює сьогоднішню акцію. Ну, дякую велике, ми отримали ваше питання. Давайте я поспробую його задати господарам міліції, представники міліції вже пізніше, ближей до месца, где буде відбуватися складання кветок, коли вже акція пройде, поспробую, скажуть, але міркую, що ці ОМОНовці, які ми бачимо вздовж траси, напевно, нічого не будуть говорити, треба шукати офіційного представника, може, пресового секретаря у міліції Гарвиконкама. Ну ось ми бачимо так само, що люди, опроча біло-червоно-білих білоруських стягів, несуть і українські. Молодий чоловік, а можна я вас спитаю, хто ви, откуль і чому ви несете український стяг? Так, меня зовут Илья, я сам с Беларуси, я громадянин Беларуси. Несу флаг Украины, стяг Украины, потому что підтримую Україну, підтримую яе у сённяшнім военном конфликте, який происходит в Украине. Ну і зараз у нас Чорнобильський шлях, і Україна – гэта країна, яка так само, як і Беларусь, стала ахвярой этой жудасной аварии. Откуль вы скажете, где вы учитесь? Вам, может быть, складано? Не складано. Я сам з Гомелю, але навчаюся у Менску, у БДУ на жістфаку. Дякую велике. Так, серед ОМОНовців, які от стоять обапал дороги, ми можемо зауважити і в таким креповим береті. Це чоловік, який пройшов адмислове випробування, лічиться більш дужим, більш моцним, більш витривалим. Еліта ОМОНу. Еліта ОМОНу супроводжує нас на Чорнобильському шляху. Правда, я вражений, колькі шмат тих ОМОНовців чорним, а проча, я лічу, що абсолютно нема потреби. През кожні 5 метрів, як стояли тут ОМОНовці чорним. Ну, але їм треба відпрацьовувати тих 15 мільйонів, які Мінський Гарвиконкам запотребував за ахову акції. Ну, ось на 15 мільйонів хлопці заробляють. Так. По раціях можна чути, як вони говорять, хто де повернув, кого почув. Під повним контролем проходить сьогодні Чорнобильський шлях, повним контролем міліції. Ну, про 3 метри літерально стоїть ОМОНовець у чорним, з газовим балонником, з дубинкою. Щиро кажучи, давно такого я не бачив. Как такая великая колькость ОМОНу со спецсродками стояла на опозиційній акції, супроводжала мирний, традиційний Чорнобильський шлях, акцію ушанування ахвярів Чорнобиля, акцію протесту супротив будівництва атомної станції Островці, акції протесту супротив російської ядерної погрози. Погрози як той, яка несе у будівництві атомних станцій, в тим ліку у Білорусі, так само і погрози ядерної зброї. Головний лозунг сьогоднішньої акції «Чорнобильський шлях» не російської ядерної погрози має на увазі і те, що президент Росії сьогодні заявив об тим, що летось під час окупації і анексії українського Криму він був готовий використати ядерну зброю, розважав принаймні над гепіним. А раніше російські пропагандисти казали, що Росія єдина країна, яка здольна зробити з Злучених Штатів Америки радіоактивний попіл. Безумовно, ці виказування обурили і насторожили не тільки сусвітніх лідерів, але й звичайних людей, у тим ліку тих, які прийшли на сьогоднішню демонстрацію «Чорнобильський шлях» у Мінську.
Мы знову проходим самыми вузкими этими месцами, вельми незручно. Ну, просто литерально метр, такая вузкая горловина, и машины едут побач. Ну, гэта сведчыць, якім чынам трактуюць улады прадстаўнікоў грамадскасці, якія папрасілі ў іх дазволу правесці дэманстрацыю. Зараз у нас есть магчымасць, может быть, коротко переговорить с Эдуардом Лобовым. Эдуард, добрый день. Добрый день. Скажите, калі ласка, вы в мінулым годзе не могли удзельнічаць у Чорнобыльскі шлях? Не, конечно, я отбывал термин покарания. А вось вы зараз як бы маеце магчымасць на волі. Што вы маглі б сказаць, як змяніўся Менск, як змяніліся, скажем, дэманстрацыі параўнанні з тым, як да вашай пасадкі? Ну, демонстрации збольшага засталіся амаль ж такими же, як і былі. Ну, а наконт Менска стало значна больш новых пабудоў. А настроі людзей? Настрой людей у сувязі з Украінай пачаў некалькі раскалывацца. Расколеныя? Да. Бо ёсць прыхільнікі Украіны і дастаткова шмат прыхільнікаў Расіі. А якіх больш? На вашу думку, сярод вашых знаёмых? Цяжка сказаць. Магчыма, 50 на 50. А магчыма, што і за Расію негдзе і болей. А скажите, а у Калёні, дзе вы былі, там ужо ж была вайна тады в Украіне, так? Так. Як там паставіліся да этой вайны? Ну, так як і на волі? Тэлебачанне расійскае, і ўсе пачалі ставіцца больш да Расіі. Но былі, канешне, людзі, якія ставіліся пазітыўна да Украіны і асуджалі Расію. А праблемы Чарнобыля уже вязняў не хвалявалі? Ну как, конечно, хвалявалі. Памяталі? Конечно. Эдуард, ну і скажите, калі ласка, чым вы зараз займаецеся? Ці удалося вам владкавацца на працу? Ці не ведаеце, у якую арганізацыю вы вярнуліся? Я, як по-ранейшаму, застаюся ў Маладым фронце і працую зараз кур'ерам. Кур'ерам працуеце, владкаваліся, так? Так. Знаходзіце пад наглядам яшчэ міліцыі? Так, конечно. Не парушаеце? Но одно парушэнне ёсць, спазніўся на паўгадзіны да хаты і далі одно парушэнне. А удзел у акцыях дазволены вам? Не. Вот зараз вы нелегально тут? Так. Не будем говорить милиции, что вы тут. Таким чином вы пришли на Чорнобыльский шлях, ризикуючи, что вам будет еще одно порушение. Зразумело, покинем это без комментару, это ваше решение. С нами был Эдуард Лобов, былый политвязень, удельник солид на Чорнобыльского шляху. Нет. Беларусь! Живе Беларусь! Атом мир везде прибавит! Атом мир везде прибавит! Атом мир везде прибавит! Живе Беларусь! Живе! Живе Беларусь! Живе! Живе Беларусь! Живе! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Некалькі хвілін таму мы змаглі пагаварыць з Эдуардам Лобавым.
Але хотів би я ще додати, що зараз цягом этого Чорнобильського шляху, і там на пляцовці, де був місце збору, і у дорозі некалькі активістів збирають підписи за визволення тих політв'язнів, які залишилися в турмах, у тим ліку Рубцова, у тим ліку Селівончика, а так само заворот організації ініціативної групи Миколая Статкевича. Миколая Статкевича, былого кандидата в президенти під час минулих виборів, і опозиція хоче його вилучити на гэтих виборах кандидатом у президенти. Зараз такі підписи збираються тут, у тим ліку серед удільників Чорнобильського шляху. Апарача вигуків «Живе Білорусь» ми чуємо ще вигуки «Слава Україні», «Героям слава» і «Слава Україні, смерть ворогам». Ну, це вигуки, скажімо так, українських патріотів, які у 2013-му змагалися на Європейському майдані в Києві і перемогли, і які зараз ще змагаються у Донбасі за цілісність і суверенітет України супроти проросійських сепаратистів, супроти озброєних бойовиків, до зубов, скажімо так, озброєних бойовиків. Ну, кого-нибудь цікаве. Хотів би повітатися ще з одним удільником сьогоднішнього Чорнобильського шляху. Як вас зовут? Добрый день, Миколай. Миколай, мы ведем трансляцию на сайт Радио Свободы, живую видеотрансляцию. Миколай, вот вы несете гэты символ. Хто його виготовив, скажіть, і чому його тут взяли на Чорнобильський шлях? Ну, И это что? Вольга. Виробляла мастачка Наталя Бордак. Наталя Бордак. Не свіжу. Угу. Не А снижу. ми взяли, ну як, Чорнобиль. Ага. Миколай, дальше Миколай не хоче, а ви хочете сказати. Розкажіть про гэты символ, він вельми цікавий. Кветки, з кветок. Гэта щиро від серця, з любов'ю зроблено білорусами. Український тризубець, символ України з кветочок, бачите? І ми його взяли сюди як символ, там це символізує те, що ми разом з Україною, ми вельми любимо українців, це наші брати. І ми всім серцем з ними зараз, у їх тяжкий час. Ось. Дякую вам велике. Нема за що. Ось вельми вичерпально нам потлумачили, що значить цей пригожий символ український. Герб у вигляді вінка з пригожих кветок. Да. Аделя. Да. Что ты скажи что-нибудь больше. А то можно подумать, А что... кольки тобі годов? 6. Больше сказала. О, бачиш? Молодчинка. Хутко в школу пойдеш? Нет. Ні. Ну, Хочеш у школу? знаєш, що в садок хай походить трошки. Вот. Так. Ну, ми в цей день прийшли, бо Аделін дядуля був ліквідатор Чорнобильської аварії. Вот. Я сам родом з Гомельської області. Это твой батька был? Да, мой батько ліквідатор. Він зараз у Бересті. Привет. Аделя, ну не балуйся. Вот. І він у Бересті зараз, на жаль, не змог сюди приїхати.
Вось, але для нас гэты дзень вельмі такі значны. Мы лічым, што кожны беларус павінен у гэты дзень быць тут з намі разам, бо гэта трагедыя не толькі асабістая, вось, але і ўсёй Беларусі трагедыя, і мы павінны пра яе памятаць, не забывацца. Вось. Ну і таксама сёння мы разам усім сэрцам з нашымі братамі-украінцамі, калі чарнобыльская трагедыя прынесла нам разам смутак, таксама і зараз расійская агрэсія супраць украінскай дзяржавы таксама прыносіць нам гора і смутак, бо мы разумеем, што это пагроза не толькі для нашых братоў-украінцаў, але пагроза ўсяму цывілізаванаму і законнаму. Вось. Таму мы таксама сёння і падтрымліваем украінцаў, нашых братоў, і побач з гербам украінскім ідзем мы. Адэля, што... Дякую вялікі, гэта Сяржук Бахун быў, і з дачушкай Адэляй, дачкой Святланай Завадскай. Так. Дякую вам вялікі, будзем далей з вами ісці. До побачення. До побачення, Адэля. Побачення. Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Иди сюда. Вот она, украинка. Хорошо, живенько. Здравствуйте. Привітання. Меня зовут Екатерина. Добрый день. Из русской службы. Добрый, я з беларускай, з української. Дякую. Інна, там була нейкая українка. Пропустил. Вот там йшла нейка... Чорненькая? А якого віку? Україна? З України ніхто? Ну. А ти уверений? Ні. Я упевнений, зараз начнуть кричати «Слава Україні», «Героям слава», ви будеш кричати про мене. Лявон, у нас есть магчымасць паговорить. Не хочете, Лявон, сказать некалькі слов? Ну, матерный якраз не трэба, бо вы звычайна шматслоўны чалавек. Лявон Дзейка, депутат Верховного Совета 12-го склікання. Вось. Вы памятаеце, як гэта было, які былі настроі ў грамадстве, калі адкрылася праўда пра Чарнобыль. Вось все пра яе ведаюць праўду, але зараз не все хочуць чуць. Так выглядае вот такі настрой у грамадстве. Ну, у грамадстве, мабыць, настрой такі, што нават ведаючы амаль усю праўду пра наступствы чарнобыльскай катастрофы, людзі бачаць, што нейкім чынам жыццё працягваецца. І жыццё працягваецца, як чалавек усведамляе не толькі, скажем, праблемы нейкія экалагічна-радыяцыйнага такога вот кшталту, але праблемы звычайныя, надзённыя, праблемы заробкаў, пенсіяў, лекаў, медыцыны, там, і гэтак далей, жыцейскія праблемы штодзённыя. Яны як бы гэтую праблему, якая, в прынцыпе, конечно, праблема фантастычна цяжкая для ўсяго беларускага грамадства, як бы мікшыруецца гэтымі ўсімі іншымі праблемамі і дасягненнямі ў двукосцях нашай улады. Не толькі экалагічны Чарнобыль, але і іншыя праблемы. Умоўна, это сацыяльныя праблемы, это ў апошні час заўважныя ўсё больш палітычныя праблемы, это агульныя правы чалавека, дэмакратызацыя і так далей, тое, што ў нас знаходзіцца ў такім ужо, даўнім заняпадзе. Дякую, это был Лявон Вольский, Лявон Дзейка, это был Лявон Дзейка, депутат Верховного Совета 13-го скликания. А зараз у нас есть магчымасць пагутарыць так по ходу, калі удастся з прадстаўнікамі вільної України, чи так? Одна. Як вас звати? Мене звати, як звати всіх українок? Галю. Гарна жінка. Всіх гарних жінок звати Галя. Галя, добре. Да. Галина, звідки ви? Откуль ви? Я звідки? Я з Вінницької області. Скажіть, ви спеціально до нас приїхали на цю акцію? Да, мене Наталка білоруска покликала.
Что такое Наталка белоруска? Ось, Наталка Меня белоруска. зовут Наталья Гарачка, Кибасалыга, як меня ведают в интернете. Я была на Майдане, была там от правоохоронного, я правооборонца, от правооборончого нашего центру правовая допомога насельніцтву. Ось, і назирала за подіями на Майдані. Тому я вельми добре ведаю, як починався Майдан, за що він стояв, і підтримую українців. І зараз ми створили громадянську ініціативу «Білоруський укроп». Ми допомагаємо одягати, обувати і нешта ще дарувати Азову. Полку Азов. Азов. Полку Азов, так? Так, добровольчий батальйон Азов, правий сектор. Ось ми їх обуваємо, одягаємо по мірі того, як можемо. Пересилати їм одягнення, камуфляж, розгрузки, ну все. Ясно, це зрозуміло. Жінка, я її так люблю за це. Галина, ну скажіть, коли ласка, як вам ввогуле чули, ну, проча Наталі, то ми бачимо, а в цілому громадство, в цілому удільники сьогодні шлях, ці спочувають і не підтримують Україну? Ой, що вам сказати. Мені здається, що білоруси поки сплять. Ну так, трохи сплять. Окрім Наташі. Тому що білоруси ще не відчувають усього того, що може визвати ця агресія Росії. І Європа не відчуває, що ця агресія – це той же Гітлер, якого недооценили у прошлом веке, у 20 веке, стагодді, да? Його недооценили. І що тоді було? Зараз усе тоє відбувається, що було у 20 стагодді. Ось, і Європа ще спить, Білорусь спить. Вони не відчувають усієї цієї погрози, всього цього жаху, що створюється в Україні. Я там була, я ведаю. Це жах, це війна, це кров, це гибель українців, поки що українців. Але ж це може бути і у нас. А білоруси дивляться і спокійно сплять. Как не Украина, Беларуси б уже не было. Как Украина не выстояла больше года Украина стоит на наши, за нас стоит, и за Украину, и за нас. Яны и нас оховывают. Коли б не Украина, Беларуси не было б. Уже б тут была Российская империя, и нас бы знищили. Наталя, дякую. А я хотів ще Галину спитати, яка там все-таки атмосфера тепер? Ясно, не до чорнобильських може бути проблем, бо йде війна, але ці, ви міркуєте, українці, ну, мають достатково сил, щоб витримати це все. Ой, ви ж знаєте, я живу в Гомелі. Я просто родилась в Вінницькій області. І я спілкуюся зі своїми рідними, з мамою, з сестрою, з племінниками. Ну і що я вам можу сказати? Що поки що в оптимізмі, поки все нормально. Вони як кулачок, отак всі за Україну. Тримаються? Да, тримаються всі як один. Я з села свого, до рідного села приїжджала ще до Нового року. Приїхали всі сусіди, я приїхала до мами, прийшли всі сусіди і сказали: Галю, як там Білорусь? Як ти наша білорусочка? Я сказала: ну як? Білоруси мовчать, білоруси сплять. Але ж ми всі разом, а вони кажуть, да, ми всі разом, ми всі одна сім'я, одна Україна. Я хотіла це почути. Розумієте? Ми всі разом. Ну, білоруси, вони, може, трошки не з нами, але Україна, вони держаться в одному кулачкові. А білоруси, вони різні. От така, як Наталочка, я її люблю, бо вона з нами. Але є другі білоруси, які не з нами. В Гомелі особливо їх багато. Наталя, ну, і Галина, дякую, і Наталя, дякую вам велике. Вельми приємно бути разом з вами в цьому шесті. Ми протягнемо ще ходу. Дякую. До побачення. І примусили зняти дом. Зараз нема. Ну, видать, нема вже того стяга, видать, конфіскований. Вот. І 6 на день волі, і Чорнобильський шлях фактично проходить по одному і тому маршруту. Виключення тільки в тим, що зараз 6 повинна скончитися вже недалеко від Сюль, каля каплиці ахвярів Чорнобиля, каля пам'ятного знаку, каменя пам'яті ахвярів Чорнобиля, де будуть ускладені квітки, де буде почитана молитва, запалені свічки. Шесті протягує традиційно законопослухмяним,
таким парадку. На кожним світлофорі люди спиняються, чекають зелене світло. Ось. Ніяких правопорушень не зауважено, ніяких провокацій так само не було. Ось. Тільки єдине, залишається здивлятися, чому так шмат потребують міліціянти 15 мільйонів на ахову парадку громадського, який ніхто не збирається порушати, і що так шмат ОМОНу, міліції, да і всіх інших силових сродків використано міліцією. Я от заважу з представника організатора, написано його. Так, ось можна спитати організатора, це Віталій Римашевський. Скажіть, от ця міліція, яку ви бачили в великій кількості під час шестя, вона оправдує свої 15 мільйонів, яким прийдеться заплатити? Ну, ведаеце, яны абяцалі гэтыя сродкі пералічыць увогуле ў дзіцячы дом. І мы будзем чакаць выканання дадзенага як бы слова агучанага. А яна ўвогуле тут міліцыя была не патрэбная. І вы можете самі быць гэтаму сведкам, таму што калі няма правакацыі з боку міліцыі, з боку спецслужбаў пераапранутых, то тады шэсці, мітынгі праходзяць абсалютна спакойна. Вось. І сёння не патрэбна была такая колькасць велізарная ні АМАПу, ні іншых там людзей у цывільным, ні міліцыі. Скажите, вось сёння-то мітингу не будзе, але тым не менш, это не значит, что вам нема чего сказать? Гэта не значит, што няма чаго сказаць. Я думаю, што нават тое, што мы адмовіліся ад плошчы Бангалор, гэта паспрыяла таму, што людзі могуць прайсці да Чарнобыльскай капліцы зараз, бо звычайна, раней забаранялі шэсці да Чарнобыльскай капліцы, былі такія прэцэдэнты. Ну і ўвогуле было шмат пажаданняў ад удзельнікаў акцыі аб тым, што яны не хочуць ісці праз гэтыя рамкі і металашукальнікі. Таму мы адгукнуліся вось на пажаданні удзельнікаў массовых мерапрыемстваў, ну і зараз прынялі рашэнне аб такім фармаце менавіта. Зразумела. На гэты момант ніякіх правакацый, ніякіх затрыманняў? На гэты момант усё спакойна, ніякіх правакацый, затрыманняў не было. Дзякуй вялікі. Гэта быў арганізатар, адзін з арганізатараў акцыі «Чарнобыльскі шлях», і мы якраз зрушылі, перайшлі на бок, на якім знаходіцца Чарнобыльская капліца, дзе будзе завершаная сёлетняя акцыя. Яна пройдзе упершыню, магчыма, за апошнія часы без мітынгу, жалобнага мітынгу. І гэта звязана з тым, што ўлады не даюць магчымасці зручна правесці гэты мітынг, не даюць магчымасці давесці гукозмацняльнай апаратуры, як сказалі арганізатары, а таксама не даюць магчымасці людзям без этих металашукальнікаў, без этой агароджы спакойна сустрэцца і выступіць. Ну, гэта сапраўды колькі разоў бывала. Людзі не хочуць ісці за гэтыя загародкі, якія нібыта ім ствараюць для таго, каб забяспечыць іхную уласную бяспеку. Зараз люди на рагу спыніліся. Яны спыніліся таму, што чакаюць, каб як бы хвост калоны падцягнуўся, каб частка людзей, якія засталіся на тым баку вуліцы, далучылася да агульнай калоны. Ну, видать, один из самых оригинальных плакатов. Можно вас, добрый день, спытать? Добрый день. Вы не ризикуете? Это, может быть, ветер потягнет и... Ну, у нас жизнь такая, то, что уже затягивают и затягивают эту петлю на шее, а всем как-то все спокойно на это реагируют. Народ все более и более серьезные лишения терпит, и, похоже, его устраивает. Это символизует терпливость белорусов? Да. Как вы думаете, долго они будут так терпеть? Ну, уже, грубо говоря, 100 лет скоро будет, как терпим. Я думаю, то, что может уже никогда ничего не изменится. Хотя хочется верить, то, что все-таки будет хорошо. Я, в принципе, изначально хотел выйти с вилами, но не гвалтовный супротив у нас, принцип такой. И ассоциация с Ляшко мне тоже не очень нравится. Поэтому, вот, думаю, такой месседж более понятен. Ну, такой жесткий месседж. Скажите, как вас зовут, и вы некую организацию идти сам по себе просто? Меня зовут Дмитрий, я из Объединенной гражданской партии. Дякую, великий Дмитрий. Ну, будем сподеваться, что это ненадолго.
Частка вже пройшла, а частка чекає знову наступного зеленого світла. Таким чином, дякуючи тому, що білоруські демонстрації проходять тільки на зелене світло, а шесті криху розірвалося. У синіх таких камізельках ми можемо побачити, пообопалс стоять представники правооборончих організацій, Білоруського Хельсінського комітету і інших, які фіксують, коли що є незаконне ті порушення прав чоловіка, але на цей момент ніяких покуль тихо, як кажуть колеги, покуль тихо, спокійно. Ось. Зараз я можу зустріти одного з наших колег. Добрий день. Скажіть, ну що, яка ситуація, що-небудь цікаве зауважили? На данный момент, по данным правооборонцев, 6 приймають дел больше за 500 человек. Это попередние данные, але ось правооборонці... І все тихо? Так, все тихо. Так, все тихо, не було затримань. Але, конечно, треба хвалюватися у майках Лукашенко Сихоть, тому що вже досвід був у гэтай ситуації всім відомий Юрій Рубцов, тому ми за їх. Дякую велике. Це Ігор, колега, який фактично підтвердив моє назирання, що акція «Чорнобильський шлях» сьогодні в Мінську проходить надзвичайно спокійно, годно, без ніяких. Один Ён не виключає, і, видать, я не виключаю, що ті два активісти, які опранули на себе майки Лукашенка Сихоть, ризикують. Ну, але вони свідомо на це пішли, як зазначив Максим Мінярський, з яким ми гутарили під час збору активістів. Чим? Вон пригожа одежка. І в вишиванці ходить. Покуль ми тут стоїмо, хочу підійти до пригожих дівчат, у яких вельми пригожі строї. Добрий день, ми ведемо живу відеотрансляцію. Ви сябровки три? Ви троє сябровки? Чотири, ой, більше. Скажіть, як вас зовуть? Вікторія. Вікторія, а вас? Марина. А вас? Ольга. Скажіть, а ви так одномислово пронулися? Жовтий, низ, вверх, білий, синій? Мабуть, так. Чи це нечто символізує? Ну, для мене сьогодні якби єдність з Україною. З Україною? Ну, в принципі, Чорнобиль – це огульна біда, це здарилося на українській території, захопило нашу, ну. А проша того в Україні відбуваються ще й інші події? Ну, криху ведаємо. Як ви їх оцінюєте? Ну, як можна оцінювати? Ну, співчуваємо українцям, тому що, ну, Росія доволі таки серйозний супротивник. Скажите, а что эти черные баллоники символизуют, які у ваших руках? Жалобу. На знак сьогоднішнього дня, так. Ну і можна вас питати, я вперше не побачив такий пригожий у вас, як це сказати, бантик? Пригожий, червоно-білий, жовто-блакитний. Ви тим так само виказуєте солідарність з Україною? Так, єдність. Откуль ви, скажіть? Народу. Я з Гомеля. Ви з Гомеля? Так. Ви учитеся, працюєте? Працюю. Приїхали сюди відмислово з Гомеля? Ні, я тут працюю. Я народилась у Гомелі. Так, і Чорнобиль був на моєму віку. Потерпели, так? Ваші свояки? Ну так. Были Есть такое. Ні, ми не ліквідовані були, а лише хапіло. Хворели? Хворели, ну, батьки так. Батьки хворели? Так. Вам обійшлося покуль? Так. Ну. Нас зберегли. Так, задаю вам здоров'я. Дякую велике. Напереді одна дівчина була з нашими сурозмовницями у вишиванці. Я так само хочу з нею познайомитися. Вельми симпатична вишиванка. Что вы от нас утекли? Вы меня шукали. Мы вас шукаем. Хочем на вашу вишиванку спитати, хто її вишив. Її вишили у Києві. У Києві? Да. Это українська вишиванка? Да. А ви її опранули сьогодні от зараз для чого? Ну, бо нема білоруської. Нема білоруської. Тому прийшлося опрануть Київ. А вони подобні українські вишиванки і білоруські? Да, подобне. Ці, може, узори криху різні? Різні знаки узорів. Тут, що вот это обозначають? Тут в основному майки. Ось. А у білорусів узори
рознае значэнне. Маці, сям'я, любоў. Беларусаў так аб'ядноўвае не толькі Чарнобыль, але і вышыванкі такім чынам. Да. Скажите, а ці вот люди, я тут з українкою говорив, вона казала, що білоруси якби в більшості не спочувають в Україні. Справді так? Спочувають. Спочувають. Спять білоруси. Я спочуваю. Ви принаймні спочуваєте. Ті, з якими ви сябруєте, ті спочуваєте. Да. У мяне много сяброў з Украіны. І я ведаю, што на самай справе там адбываецца. І туды ездзіла, і мне вельмі спадабалася. Вельмі добрыя людзі. Мы зычым ім міру. Да, міру. Вы ведаеце, чаму іх няма міру. Яны тут в асноўным невіновныя. Живе Беларусь! Дякую вялікі вам. Всього добра. Живе Беларусь! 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 Слава Украине! Героям слава! Слава Украине! Героям слава! Слава Украине! Героям слава! Не АЭС у Беларуси! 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 Вельмі цесна тут і зволілі ўлады. Але, як кажуць арганізатары, раней увогуле не дазвалялі падыходзіць да капліцы ахвяраў. Сёлета дазволілі. І сёлета мы не пойдзем, чарнобыльскі шлях не пойдзе на плошчу Бангалор, на месца, дзе традыцыйна дазволеныя мітынгі, а пойдуць толькі да капліцы і да памятнага знаку ахвярам Чарнобыля. Пакуль я якраз іду побач з Максимом Венерскім. Максим, ніхто у вас не спрабаваў забраць майку? Пакуль не. Пакуль не. Будем за вами сачыць далей, каб вы спакойна маглі спакойна не паўтарыць, скажем так, досвід Юрыя Рубцова, які зараз знаходзіцца у следчым ізалятары. Пазяемся. Эдуард Лобаў ледзьве не згубіў беларускі сцяг маладафронтаўскім крыжом. Ага, а побач бачым ОМОН, відэааператар ОМОН здымае тое, як Лобаў взяў сцяг назад. Гэта таму, што цесна даволі прайсці. Машыны, дрэвы, вузкія ходнікі. У Менску сёння вельмі добрае надвор'е, насамрэч першыя, магчыма, 2-3 цёплыя дні пасля такой прахалоднага перыяду. Дрэвы адразу пачалі распускаць свае пупышкі, лісце, трава падскочыла. Вось у такім, скажем, інтэр'еры адбываецца сёлетні чарнобыльскі шлях. Магчыма, ён бы мог быць і больш шматлюдным, але нядзеля, пачатак дачнага сезону, і, відаць, разуменне людзей, што не надта да іх прыслухоўваюцца ўлады, штурхоўваюць людзей да того, каб гэтыя акцыі былі такімі шматлікамі. Хто не прыйшоў на гэтую акцыю і не знаходзіцца на дачы, знаходзіцца сваіх камп'ютараў, мы вядзем сваю трансляцыю, каб яны, людзі тыя, якія глядзяць нас па канале YouTube, на сайце Радыё Свабода, маглі адчуць атмасферу сёлетняга чарнобыльскага шляха у 29-ю гадавіну страшнай трагедыі, якая адбылася
на 4-м энергоблоку Чорнобильської АЕС. І яка эта трагедія фактично довго замовчувалася совєтськими владами. І врешті в часи перебудови це викликало обурення, це викликало 100-тисячні акції у Мінську, протести в Києві, занепокоєність по всім світі. Трагедия послужила одним з причиною конца розпаду Совєтського Союзу, ровно як і війна в Афганістані. Менавіта правда про Чорнобильську трагедію, правда про сталінські репресії і про війну в Афганістані. Це три речі, які були як три цвіки у труну Совєтського Союзу. Зараз в громадстві, звісно, всі люди ведають, але про виніки Чорнобиля, про наступстві Чорнобиля, і як ми говорили з науковцем Георгієм Лєпіним, ще сотні років ці наступства будуть впливати на наше здоров'я, на здоров'я наших дітей, внуків, на наступні покоління. З цим нам накановано жити. Але інші, можливо, проблеми більш надземні, гостріші, соціальні, економічне, працевлаштування, демократія. Можливо, вони криху заслоняють на сьогоднішній час цю Чорнобильську трагедію. Тим не менше, ось пам'ять об їй перетворилася у такий щогодовий справжній ритуал для свободно настроєних, свободно думаючих людей, як раз в год вийти не тільки і ушанувати пам'ять ахвярів Чорнобиля, але ще виказати свою позицію, свою думку з нагоди того, що відбувається в Україні. І сьогодні для цього є ще дві, як мінімум, додаткові нагоди для Чорнобильського шляху. Перше – це обурення початої праці по будові атомной станции у Островцы, новой атомной станции российского проекту, и за российские гроши, и, як сказав Георгій Лєпін, яка фактично не потрібна Білорусі, і не потрібна ні Європі електроенергія, яку не будуть виробляти, ось, яка фактично з'являється сродком для того, щоб розкрадати гроші для певних чиновницьких колів, так сказав Георгій Лєпін. Ось це перше виказати протест, а друге виказати протест супротив російської погрози світу, у тим ліку ядерної погрози. Головний лозунг сьогоднішньої акції – не російської ядерної погрози і у вигляді так званого мирного атому, і у вигляді військового атому. Менавіта про це хочуть нагадати удільники демонстрації, що російський президент недавно заявив у інтерв'ю з нагоди годовини анексії українського Криму, що він був готовий розглядати можливість використання ядерної зброї під час окупації Кримського півострову. Це, видать, упершиню за такий ж довгий період після Холодної війни, коли керівник держави говорив абсолютно спокійним тоном, таким позитивним, що він мог використати ядерну зброю. Це було табу навіть для совєтських лідерів кшталту Брежнєва – махати ядерною дубиною. Ми бачимо, що Владимир Путін собі це дозволяє. І ось супроти цього, у тим ліку, ми бачимо, що головний лозунг так само говорить об тим, що Россия несе ядерную погрозу и в військовому плані, і у плані ядерної енергетики, недосконалої і небезпечної, про що й засвідчив вибух на 4-му енергоблоку Чорнобильської АЕС 29 років тому. Менавіта об гэтым хочуть нагадати організатори сьогоднішньої акції і жихарам Білорусі, і жихарам інших країн світу. Чи можна до вас звернутися, коли ласка? Ви назиральники, так? Так, громадські назиральники. Громадські назиральники. Що ви зауважили, що зафіксували? Ну, усе буде у справоздачі. Глядіть у справоздачі, тому що ми так тільки за своїм ковалочком сачимо. А особисто ніяких провокацій і небезпечності, недоречності? А особисто ми не бачили. Все добре. Так, все добре. Глядіть вже потім. Добре, дякую, будемо глядіти. Дякую. Ну от, мені здається, що назиральники з Білоруського Гельсінського комітету нашмат більш симпатично аховують порядок і фіксують, коли що відбувається, чим супрацовники ОМОНу у Чорному, яких тут у великій кількості.
привели і за послуги яких організатори демонстрації мусять чомусь заплатити 15 мільйонів білоруських рублів. Хоча обіцяють влади, що перелічать ці гроші не ОМОНовцям, а перелічать їх на дитячий домок, на дитячі доми. Зараз шесті розділилися на 3 частки. Частка людей поспіла перейти вулицю Богдановича, частка людей засталася на островку безпеки, а частка засталася на гэтым баку. Міліція якби не йде на то, як спиніти рух і дати можливість колоні пройти спокійно. Це зайняло б кілька хвилин, ну, але фактично, як бачите, це створює певну небезпеку для людей і для машин. Побачите, яка велика кількість людей там на островку знаходиться. Ось і нас спинили на цьому островку, і не будемо тут стоять чергового зеленого світла. Можна використати цю можливість? Можна вас спитати, откуда ви, хто ви і чого прийшли? Я с Дзержинска. Ви з Дзержинська приїхали? Приехала специально. Перший раз, другий раз сейчас? Я бываю, ну, на такой акции первый раз. Перший раз. Первый раз. Чорнобильський. Да, ну, Чернобыльский шлях, ну, колисти были, я приходила. А после годы, ну... Чого? Здоров'я не дозволяло? Не було? Не, ну, я не знаю, чому. Ну, і зараз прийшли ваші враження. Чудовные ураження. Чудовные. Но я чекала, что будет больше людей. Чекали більше. А чому думаєте, що менше? Ну, я не знаю. Вас закранув Чорнобиль особисто, може бути, сім'ю, свояков, знайомих? Я с Чечерска родом. Откуль? Чечерск? Чечерск, Гомельской области. Я недавно наведывала свою Ви з родину. Чорнобильської зони, фактично? С Чернобыльской зоны я родом. Там мой род. Вот так. Потерпели криху? Потерпели. Здоров'я. Это Чечерск отселенный, там новые люди приехали. Скільки вам годов? Ну, мне уже Колесница? много. Много. Дай вам Бог здоров'я. Вот. Дякую. Дякую. Что это за чудо? Пригоже. Пригожа, ну, чорня. Так. Просто колеги звертають увагу, що дівчина у вечірній сукні прийшла на Чорнобильський шлях. Ну, я б так само хотів її спитати. Угу. Коли я надо... Можна у вас одну хвилинку? Ви звертаєте увагу на вас, що ви вельми пригожі кашулі прийшли на цей Чорнобильський шлях. Ці накольки напасує? Дякую, господар. Ви видите, так просто склалося, що з раніці було абсолютно другое надвор'я, і ми вже домовились з сябром, і треба було поспіти, і я просто заскочила домой і схопила, і навіть не думала много, тому що, ну, треба було хоча б поспіти не на академию, ну, а хоть бы на каплицу. Ну и все на этом. Это просто летнее, то, что я так, то, что я ношу летом, потому что я зрозумела, что коли будет жарко, я просто не витримаю. Ну и все. Ніякого адмислового тут нема. Вы видите, что там был, так скажем, план Б, може белое, красное, але просто не було часу шукати, тому ось так склалося, що красне. Дякую, але ви на вас звертаєте увагу. Ви видите,
просто я ось зараз розумію, що правильне це було рішення, тому що відчуваєш себе, ну, здається, адекватно на дворі, і все, не більше того. Дякую вам велике. Нема за що. Добрый день. Я только показать вот это, и что откуда вы купили. Вот и все. Хотели испытать, откуда вы это купили. Где вы взяли? На Майдане взял. Ага. Я хочу встретиться с одним человеком, познакомиться. И как вас имя? Евген. Евген, скажите, где вы такую цікавую шульку купили? Ну, тут шуточку с Путиным. купил. Бо я ведаю, что там вежливый человек, некий такий самый вежливый человек, а тут он в некий іншим іміджі. Ну, ось побывал я в Киеве. Это было под час, ну, уже Майдан, в принципе, сканчивался, это было в той час. Ага. Это, И купили в Киеве? В Киеве, да. Там такие продаются? Там и такие, и не такие, там есть и больше, как сказать, агрессивные, есть больше мягкие. Яке ваше враження від України теперішньої, від тих подій? Ну, сумно, конечно, сумно, что Россия Веде агресію, ну, да, фактично, правда? Вона веде війну. Вельми шмат людей, 5-6 тисяч чоловік офіційно Конечно, тільки загинуло. не хочется поставить, будто бы это некая громадянская война. Ну, зрозумело, конечно, не, что это все ж таки провокация. Она была давно спланована. Ну, на жаль, война. На жаль, зрозуміло. Дякую велике. А ви не боїтеся, що вас тут хто-небудь за цю кашулю тише? Не, я в ней выходил на Червоную площадь в Москве. Вот в Москве можно такой? Ну, можно, не можно, меня не пустили. А, не пустили таки? Не пустила, милиция не пустила. На Червоную площадь? Да. На Красную площадь. На Красную Зрозуміло. площадь. Дякую вам велике, Євген. Будемо у Києві, купимо так само такую. Шестий Чорнобильський шлях фактично завершається. Ми йшли ровно фактично годину на цей момент. 1,5 години протягується наш живий репортаж. Ось, і ми вийшли на прямую до Чорнобильської каплиці, де буде складання кветок і свічок запалювання. Ось мітингу не буде. У таким скороченном формате сегодня проходит традиционная акция на день Чернобыльской катастрофы у Менску. У Менску у 29-ю годовину этой страшной аварии. Тягом нашей трансляции нам на нашем канале YouTube задают питання. Ось, некоторые мы старались отказать от тем, какие альтернативные країни, альтернативної атомної зброї, пробачте, енергетиці існують. Ось, ще питання то, як оцінюють міліціянти безпеку. Ось, ну, коли зараз нам удасться зустріти кого-нибудь з начальників міліцейських тут, біля Чорнобильської каплиці, ну, спитаю, чи все в порядку, і чи вартає на їх праця цих мільйонів, за яких потребує городська влада Менська від організаторів сьогоднішнього Чорнобильського шляху.
з яким мені доводилось. Ну, коли окинуть нашу колонну, ну, то бачимо, що хіба до 500 чоловік бере уділ, не шматлюдно, як сказала пожилая кабета з Дзержинської, такого масового, такого ентузіазму, який був колись 20 годів тому, 15 годів тому. Тепер ці акції не збирають. Тим не менш, люди традиційно приходять, люди виказують своє міркування і не тільки з нагоди Чорнобиля, а з нагоди і інших важних для нашого громадства питань, проблем. І не тільки для нашого громадства, і для людей во всім світі. Ну, зараз прийшов важний чоловік, керівник Мінського ОМОНу. Хотів його спитати, але передумав. Хотів його спитати про безпеку, але передумав, тому що минула розмова 9 травня минулого року з ним скончилася моїм затриманням, арештом і 2 годинами в обезьяннику у Мінському постарунку. Так що сподіваюся, що говорити більше не буду. Ну, принаймні, коли він не захоче зі мною говорити. Сухие еще, вот желтые. Я ж перед войной затримливали ранее перед Чернобылем. Так, мы зараз подходим уже до помника, некоторые уже поспели подойти до помника ахвярам Чорнобиля, каля каплицы, Чорнобильской каплицы в Менску. Я памятаю, коли открывалась это, освещалась эта каплица, это было, здається, на 10-ю годовину Чорнобиля, 15-ю годовину Чорнобиля у Менску. И поставили, памятаю, была представница, была жонка амбассадора американського, виступала з промовою. Ну, зараз хіба мітингу не буде тут. Так, будь ласка. Ну, і, махчима, ще ніякий шар. Ну, по сегодняшний день у нас такое впечатление, что скорее единственное, что все-таки существуют международные соглашения, международные конвенции, которые тоже накладывают определенные обязательства на Беларусь, накладывают определенное давление на строителей АЭС. Хотя, конечно, все это такое давление. Это опасного объекта, но еще не качественного. Опасной атомной станции у нас очень велика. И, ну, это просто ужас, конечно. Ну, то, что не будет сегодня митингу, тем не меньше, вы вместе вот позицию и людей, и вашу, и до владов. Еще раз, что мы прошли по Менску, мы хотим сказать. Поэтому я сегодня здесь, потому что мне кажется, что несмотря ни на что, нельзя уставать как бы повторять эти вещи, стараться разными способами привлечь к этому внимание. Вот нас поддерживают, и они влияют у себя в России тоже на политику, которую ведет Россия сейчас. И, конечно же, кроме опасности атомной станции, вот это вот новое, вернее, как бы она старая, забытая, вот эта ядерной войны сейчас добавляет, ну, как бы добавляет страху и неприятных ощущений всем нам. У вас в руках, видать, резолюция Чернобыльского шляху? Да. Что там важное самое? Самое важное. Там что? Там важное. Я могу вам ее дать, вы потом опубликуете. Вот. Грозия она называется. Да. Она как бы состоит из частей. Она состоит из того, что последствия Чернобыля перестают быть важными, что несмотря на то, что как бы все эксперты говорят, что Чернобыльская катастрофа
уже было давно в истории закончилось, что это развивающая катастрофа. И, возможно, самые страшные последствия ждут нас после 30-летнего периода, потому что начнет разлагаться плутоний, появится милиция, никто не знает, как он будет себя вести. Это одна угроза. Другая угроза – это строительство новой атомной станции, а также эксплуатация, которые находятся вокруг Белоруссии. И третья ядерная угроза – это ядерная, но это возможность ядерной войны, а мы союзник России. Получить ядерный удар, потому что на нашей территории размещены стратегические самолеты, и это тоже возможность. То есть, в общем, к сожалению, в этом году ядерных угроз увеличилось по сравнению з тим, що було раніше. Дякую велике за вашу позицію. Ми обов'язково витримки з цієї резолюції сьогодні Чорнобильського шляху, а то і ваше слово об тим, що кількість ядерних погроз лічилася вельми сумною. Вельми сумною. Дякую. Це була Ірина Сухій. А зараз фактично демонстрація амаль вже цілком уже прийшла до брами вокруг Чорнобильської і до помника, такого знаку ахвярам Чорнобиля. Люди там складають, запалюють свічки. Ну, це фонд Чорнобильського шляху. Ми підійдемо ближче, побачимо, що там відбувається знаку. І поки ще будуть тут люди, будуть гутарити, будуть розмовляти, збирати сродки, ахвярування для політв'язня Євгена Васьковича у приватності. Протягуватися, знаходиться. Так само отримуємо від наших глядачів різні питання, які не можуть задавати і на нашому сайті, на каналі Свобода. Одно з питань, видать, що я не договорив, за яке питання в 2014 році на 9 таке питання керівнику Мінського МАПу. Ну, я тоді його запитав під час відкриття чемпіонату світу по хокею, дозволено пиво і горілку на вулицях Мінську, так було справді. І він мене переконав, що ніхто не п'є, але я йому показав, що це був затриманий. Довго не побив, 2 години обійшлося лише. Але ви можете далі здавати свої наш канал, будемо старатися відказувати на їх так само. Що відбувається, як проходять демонстрації, люди, що їх хвилює. Ці не на проблеми Чорнобиля, а як кажуть многі, що островці, розмахування бінкою і погроза ядерної принесли свої степлі квітки, свої знічі, свічки, запалили у пам'ять ахвярів Чорнобильської катастрофи, пам'ять тих білорусів, які потерпіли, які померли, які були вимушені покинути свої доми, свої вёски, які були відселені з великих територій Республіки Білорусь, заражених, забруднених радіаційним попелом. Таким чином, каля Чорнобиля і до помника ахвярів Чорнобиля, і використовуючи цю можливість, що ще не все скончилися. Я хочу ще кілька розмов провести, в приватності Павла Северинець. Павел, на одну хвилину вас можна? Павел Северинець організував сьогодні збір підписів Миколая Статкевича кандидатом у президенти і не політв'язнів. Як пройшов збір? Збір каля 100 подписывали, у нас збиралось 7 человек. Я думаю, что большинство из тех, кто сегодня удельничал, они подписались за вылучение Миколы Статкевича. Вылучим? Вылучить народ вылучить, але ж Ермошин и Лозовик не зарегиструюць. Ну а калі, як кажуть, нема выбораў, то і удзельнічаць нема. Зразумела. Дякую велике. И у меня есть питання, але почекайте крышечку. Я хотел попросить вас подвести Ніки, так? Вот мы пройшлися тягом більше години, 2 години акція зайняла, але що доказали, що довели ми
Чорнобильський шлях, яким чином ён завершився, наколькі, скажем, пазітыўна? Ну, чорнобыльскі шлях ладзіцца штогод для таго, каб нагадаць беларускаму грамадству пра тыя пагрозы, якія стаяць перад усёй нацыяй, перад кожным з беларусаў. Гэта пагрозы звязаныя і з радыяцыяй чарнобыльскай і пагрозы будучыя патэнцыйныя, звязаныя з будаўніцтвам расійскай АЭС у Астраўцы і праблемы расійскага ядернага шантажу ўсяго вольнага свету. І я перакананы, што вось тое, што людзі выйшлі, тое, што гэтыя лёзунгі былі пранесеныя па вуліцах Менску, гэта выкліча грамадскі рэзананс і прымусіць людзей задумацца. Таму, канешне, хацелася б, каб людзей было больш сёлета на чарнобыльскім шляху, але я лічу, што сваю задачу асноўную чарнобыльскі шлях у гэтым годзе таксама выканаў, і будзе глеба шмат для каго з тых беларусаў, якія, можа быць, абыякава ставяцца і да свайго лёсу, і да свайго здароўя, і да будучыні сваіх дзяцей все ж таки задумацца, наколькі гэта все сур'ёзна. Галоўны лёзунг сёлетнага шляху не расійскай ядзернай пагрозе. Патлумачце, калі ласка. Ну, ізноў жа ж ядзерная пагроза сёння для Беларусі ідзе з боку Расіі. Яна у тым, што расійцы будуюць па эксперыментальнай тэхналогіі у Беларусі. Невядома, чым гэта можа скончыцца, і можа скончыцца другім Чарнобылем. Гэта пагроза размяшчэння расійскай тактыкі. І гэта пагроза развязвання новая пагроза развязвання ядзернай вайны. Мы чуем мінулы год не толькі ад расійскіх журналістаў, але і дзяржаўных дзеячоў досыць высокага ўзроўню пагрозы нанесці ядзерны удар па Амерыцы, па краінах Еўропы, і гэта вяртае сітуацыю халоднай вайны. Пагроза сёння ізноў жа сыходзіць з боку Расіі, і пра гэта мы сёння кажам таксама на чарнобыльскім шляху. Сёння тут в беларускай тэрыторыі ездзілі нейкія расійскія начныя ваўкі, а 9 траўня тут будуць лятаць расійскія самалёты, хадзіць расійскія танкі і гэтыя машыны, якія акупоўвалі Крым, як называюць, уже забыў. Вось вайсковая расійская прысутнасць, наколькі яна вот у гэтых умовах, тым больш вайна, адэкватная, патрэбная? Расійская вайсковая прысутнасць абуральная тут у Беларусі. Сёння няма ад каго расейцам нас абараняць. Відавочна, што і тыя расійскія знішчальнікі, якія паляцяць на парадзе, і все тыя іншыя войскі, якія Расія хоча тут размяшчаць, гэта не абарончыя, гэта наступальныя войскі. Расія хоча выкарыстаць Беларусь як плацдарм у шантажы Захаду, у магчымых вайсковых дзеяннях супраць Захаду, магчыма, супраць Украіны. Натуральна, ніякіх нацыянальных інтарэсаў для нас у гэтым няма. Інтарэсы беларусаў не абараняюцца ніякім чынам гэтымі расейцамі, таму мы кажам рашучая супраць. Гэта абсурд, што расійскія войскі знаходзяцца тут у Беларусі, гэта супярэчыць Канстытуцыі. І мы свой голас уздымаем чарговы раз за тое, каб усе расійскія войскі былі выведзеныя з Беларусі, і Беларусь выйшла сама з АДКБ. Ну і як вы мяркуеце, рэагуюць беларускія ўлады на гэтую пагрозу? Як Лукашенко, нібыта ён маневруе, спрабуе і вашымі, нашым хвалюецца, ці адэкватна ён дзейнічае? Акцыі тыя крокі, якія робіць і наогул мы бачым, што сённяшні момант неабходны для беларускай дзяржаўнітэту. То бок сёння ўлада не прадпрымае належных крокаў, якія мусіць зрабіць. З намі быў старшыня партыі Беларускага народнага фронту Алексей Янукевич. Вось час, відаць, нашай трансляцыі завершаецца, людзі тут яшчэ застаюцца, мяркоўваюць пытанні. Вы нешта? Ага, добра, скажите. Хочу сказать. Поверніться в камеру, калі ласка, бо людзі каб бачылі. Каб бачылі вас людзі. Ага, так. Наши ликвидаторы у нас погибли много очень. И мы очень, как сказать, не знаю, прямо. Так, это беда. Это да, беда. Это для ликвидаторов беда, это для выселенных, да, переселенных. Для ликвидатора, да. Так. Как ваше здоровье? Ну,
Як отказывается, кепская, да. Кепская. Ну, дякую велике, что вы были с ликвидатором, что вы там обороняли нас фактично, Беларусь, что вы стратили здоровье. Лячитеся, мы вам вельми вдячні. Мы сумуем по тих, хто загинув. И я сумую очень те, которые у нас легли, ребята. Все. Добре, Спасибо. добре, дякую вам велике. Дякую велике. Добре, що ви прийшли на це шествие, на Чорнобильський шлях. Тут я бачу, ще інші ліквідатори були. Тим ліку Георгій Лепін, науковець, так само прийшов з таким самим значком ліквідатора на сьогоднішній Чорнобильський шлях. Ось. Таким чином, так. Таким чином, цей день справді сумний і для ліквідаторів, і для білорусів, і ми тут їх зустріли на тим Чорнобильським шляху об'єднання правооборони. І ті, які неабиякова, як що будується в Білорусі своя, теперішня у островах. І так само ті, яким неабиякова погрози, ядерний шантаж російського президента Владимира Путіна. Менавіта на ці три аспекти організатори звернули увагу під час проведення сьогоднішнього Чорнобильського шляху у Мінську. Тому що головний лозунг акції сьогоднішньої Чорнобильського шляху 2015 не російській ядерній погрозі. Эта акция прошла сегодня у Минску мирно, спокойно, никаких провокаций и затриманий не зафиксовано. Будем сподіватися, что после того, как люди разойдутся, так само никто не будет затриманих тих, хто удельно у шесті з тих, хто віддавав шану ахвярам Чорнобиля. На этом мы хіба будем завершать нашу трансляцию. Прошу вас далее сочить за подеями вокруг Чорнобильського шляху и за подеями у свете и Беларуси на нашем сайте. А з вами был этот Чорнобильский шлях с удельниками пройшов Валер Калиновский. До зустрічі, до нових наших телевізійних проєктів, до нових зустріч у ефірі радіо, нашого телебачення і на нашем сайті. Всього вам доброго. Просто не могут ничего заработать, как прокормить семью, так они еще повинны за это платить. Ну так тут вот они глянули, нібито люди, значить, прийшли там, може, обранути, чому з їх не здерти. Це, звісно, ще один показальник того, як улада одного відноситься до усього того, що є народ, світопочування народу, розуміння годної ситуації. Замість того, це трагедія. Чорнобиль – це трагедія. Вона не скончилася у 86-му році. Вона у лейкемії тягнеться, у захворюваннях дітей, дорослих, коротей. Це насамрэч національна драма. А вони роблять вигляд, зрештою, як з усім остатнім, і з економікою, і з політикою, що у нас найлепш, і ось єдина сила, яка може виявлятися у цьому нашому цудовному світі, яку малює сьогоднішня влада, ось це люди з дубинками, які нам показують, що тихо, і з Чорнобилем тихо, і з реформами тихо, і з усім тихо, і все у вас буде, як має бути. Не буде так, поки народ не згуртується і не виявить свою волю, у тим ліку і по Чорнобилю, поки не буде виявлена воля з будівництвом нової атомної станції, будівництво якої не узгоднено з громадством, не сказано людьми будується. Коли енергетики кажуть ведучі, що у нас хапає електроенергію, ви просто перебудуєте цю вашу економіку, це стратні підприємства переведите на нові технології. Це ніхто не чує, знову набрали гроші, ці гроші убахані вже там у цемент нової цієї електростанції, з якої, до речі, невідомо, що чи буде хоч який-небудь толк. Але ті збудують, як ви думаєте? Ні. В цьому кризисі? Ні, розкрадуться гроші. Розкрадуться? Я думаю, що це корупційний проєкт у Гоголя. Ну, на то і виглядає. Як воно і дівся, як воно нікуди. Тільки фундамент залили, грошей вже нема. Тільки ніякі стіни почали зводити, вже нема. Тільки поселок почали будувати, вже нема. Класичний випадок корупційного проєкту. Це поет Володимир Никляевич. Як-небудь ще вас можна представити? Ні, достатково, що поет. Дякую, велике. Протягнем наші гутерки.
У нас Максима ще одним секундом Наталя, ми тут зустрічаємося з різними удільниками Чорнобильського шляху. Корональная встреча Наталья Адамович и Владимира Некляева. Неколи мы с ее батьком встречу наладили з академіками, які отказывали за реактор, за Чернобыльскую станцию. И помнишь, что они нам сказали, когда мы сказали им про то, что гинут люди, молодые, все? Они сказали, закон больших чисел. Новые роды. Новые. Бабы народились новые, да? Наталя, ви прийшли на гэтую акцію асабіста, што сказаць, што засведчыць? Ну, по-перше, я хожу на все акции старые, вот с першего Чернобыльского, потому что на двух перших и был мой тата. На першому Чорнобильському шляхі, на другим, ну а потім він уже, на жаль, сошов з життя, і тому як мой долг, ці просто і поглядеть, і кольки людей, і як це все відбувається, і я кожен год приходжу і отслеживаю, тим більше, що і книгу таку собрала, створила, як стваральник, я складальник. Батькової книги, тому що все було ж до 20-годия Чорнобильської катастрофи. Напередодні з допомогою, на жаль, уже покинув так само гэты свет Геннадія Грушевого і Леоніда і Велихова, Євгена Велихова, які мені допомогли зробити эту книгу. «Ім'я всій звезді Чорнобиль» називалася вона. Ну, це батькові публіцистика, сценар, нотатки, артикули, всі, які були по часописах, по газетах, и, конечно, никто не будет их там збирать и шукать по библиотеках, я просто собрала, в одну книгу. И, на жаль, мне тогда казали, что она состареє, уже хутко будет 10 год, як яна, тому что створилась книга, тому что в наступном году уже будешь 30 год Чорнобильської катастрофи. І годи йдуть, а нічого не міняється. Будується нове. Ну, а коли згадати перші чорнобильські шляхи, той масовий уздим, той протест, ту боль, а зараз нібито люди до цього привикли і супокоїлися. Є таке, є відчування. Ну, і тим більше уладам це все, как это было на другим уровне, может, и людей бы больше, коли бы улады памятали, и так само про это. Ну, а самое жахливое, я думаю, мой тата так само супроть вельми выступал бы, это будование новой станции, тем больше таке место, як кажуть, амаль курортным. Кто-то писал, что коли бы уже будовать, так, той бы зоне... Дроздах? Да, Дроздах, там, где сама Чернобыльская зона, да. Уже больше забруджена, то уже хутко месца на Беларусі не буде, як кажуть, от атома чистого, так само. Ну, а і знову ж це російський проєкт, і це не перевірений проєкт, ще не працював. Ну, це все вже, да. Те, хто хоче, це відслежує, читає, ведає. На жаль, що ніякого, зараз такого слова, як тендера не було, ні з народом, да, вот я чула, что сказал Владимир Прокопыч, что никто ніякого, на вот Академії наук ученые підтримали, що так само жахливо. Прозвища вже не буду їх називати, але є такі. Ну, ваше міркування інших людей, воно відовочне, зрозуміле, але ті почують, ті хоч прислухаються там, хто приймають рішення, як ви думаєте? Ну, боюсь, что не. Покуль, як кажуть, ничто не здарится, не дай Бог. Ці просто одна такая надея, что грошей не хопить. На жаль, вот як з московським автовокзалом знесли, а грошей зараз нема. На будівництво немає. Вот у мене так само. Кожен раз, коли я читаю, що нема грошей на будівництво станції, то тільки радость від цього. Може, так і відбудеться. Ну, дякую велике. Так, через 5 хвилин, видать, будуть рухати люди, але 5 хвилин у нас ще є, щоб тут побути на пляцовці, ще погутарити з ким, з цікавими людьми, які прийшли на сьогоднішню акцію «Чорнобильський шлях». А тим часом починає формуватися колона. Один з лозунгів, який ми тут бачимо, Росія – це війна. Справа в тим, що Росія протягує військову операцію
у Україні, в Донбасі, хоч там заміряння, але кожен день проросійські сепаратисти і російські військовці атакують позиції українських військовців. До цього часу залишається окупованим Крим український. І ось удільники маніфестації ще раз звертають на це увагу, що Росія веде фактично військову операцію у суверенній братській Україні. Что это? Что він означає? Не веду, що він означає. А в цілі чого ви його тримаєте? Що він хотів би тим підкреслити? Ага, ви автор? Это плакат, написано «Европа обожает диктаторов, негодяев». Это плакаты на тему последних встреч европейских лидеров, да, с Лукашенко. Ви протестуєте супроти чого? Щоб не сустракалися з ним? Мы протестуем супроти того, как европейцы сустракались с мерзавцами. А ви думаєте, його запросять у Ригу на саміт Сходнього партнерства? Могут запросить, или это покажет всю моральную никчемность Европы. А які ваші альтернативи? Що ви хочете, щоб вони зробили? Вор должен сидеть в тюрьме. Это позиция Лукашенко. Дякую, зрозуміло. Так, ваша позиція. Тут і на російську написано, а там на литовській мові, я так зауважу, і на інших мовах країни Європейського Союзу. Так, міліція зараз докладає, скільки часу стається початку руху колони. 4 хвилини. Ну, на этот момент за полгодини тут собралося несколько сотен чоловік. Ось, не скажем, що так шматліки, ну, максимум это зв'язано з тим, що виходний день, теплий день нарешті після довгих прохолодних люди. Так, люди, може бути, не всі упевнені тим, що до їх прислухаються влади, до їх протесту, ну, до їх виказування, ну, але тих, хто міркує, що треба прийти, виказатися, треба згадати загиблих від Чорнобиля. Сюди прийшли, взяли з собою Чорнобильський дзвон і ікону Маті Божої Ахвяров Чорнобиля. У першому шерегу ми бачимо, апроч біло-червоно-білих стягів, жовтий стяг з українським тризубом, це стяг герб України, і це такий самий герб, який був на кашулі Надії Савченки, арештованої російськими спецслужбами української льотчиці, офіцери, яку викрали і перевезли в Москву, і зараз тримають у слідчому ізоляторі і обвинувачують, що вона нібито мала дотичність з українських журналістів. Ну, але українська символіка, яку тут ми бачимо і на плечах у людей, і ніякі стяги, може на меншій ступені, ніж в інших політичних акціях. І не свідчить не тільки об тим, що білотримку Україні у цій теперішній ситуації з Росією, але й тому, що Чорнобиль об'єднав дві наші країни, Білорусі і Україну. Аварія відбулася на території України, але зовсім побач з Білоруссю. І велика частка території Білорусі і території України була засипана радіоактивним попелом.
Добре, я бачу, Ігор. Ну что ж, составное господарство, покуль еще люди не рушили, давайте сустранимся ще с важным человеком, коли можно. Георгий Лепин, науковец. Добрый день. Георгий Лепин, науковец і ліквідатор, удільник ліквідації удільник ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС. Ну, ми розуміємо, які у вас почутті, але одно питання від наших глядачів, які глядять нашу трансляцію. Люди виказуються супротив будівництва атомної станції в Островці, а люди питаються, а яка є альтернатива? Якісь альтернативні криниці нам цієї станції? Як ви міркуєте? Ну, во-первых, никакая альтернатива не требуется. Дело в том, что имеющихся мощностей в Беларуси за глаза достаточно. Более того, на Лукольмской ГРЭС начали модернизацию блоков, и при этом увеличится мощность приблизительно на 1 гигаватт. Это почти мощность одного блока ядерного. Так зачем же нам ядерный, если мы получим и так несравнимо дешевле, несравнимо быстрее и безопаснее? Так что никакой альтернативы не требуется. А эта станция, кстати, строится не для Беларуси. Давно всем известно, что она не нужна Беларуси, и, кстати, она не нужна никому. Вот это самое интересное. Когда прибалты заявили, что они переходят в энергосистему Евросоюза, получилось так, что они теперь не смогут покупать электроэнергию евросоюзную, то есть из России, не смогут. А раз не смогут, значит, они не будут покупать энергию от этой станции. Так для кого она строится? Так кто ее будет? Вы не хотите продавать в Евросоюз? Некому, никто не купит. Невозможно, Евросоюз не может покупать энергию. И нам она не треба. А нам она не нужна. Так я не разумею, а для чего это все? Так вот ответ на вопрос. В Калининграде строили точно такую же. И когда россияне поняли, что покупать энергию прибалты не будут, они ее прикрыли. И она не строится. Уже нет? Уже не строится. А у нас продолжают строить. Некоторые думают, что не хопить грошей, не хопить імпету все-таки добудовать. Як вы думаете, чи можем дочекаться, что ее не будет врешті? Я уверен, что ее не будет, что ее не пустят никогда. Но сейчас она кому-то очень нужна. Есть такая особенность вот этой системы строительства атомных станций. Там очень легко воровать. Потому что смета там непрерывно пересматривается. Поэтому сейчас те, кто это затеял, довольно успешно заполняют собственные карманы. Вот и вся причина. А в остальном она не нужна. Раскрадуть, а ничего не сбудует? Конечно. Я вот был в Крыму в марте прошлого года. Как раз на референдум ездил туда. Так вот, в Крыму я нашел атомную станцию, которую там строили. Ее в 95-м году прикрыли. Причем первый блок был готов на 80%. И ее прикрыли. Все. Не строят. Сейчас она полуразваленная, обшарпанная, ободранная. Я наделал фотографии, так на них смотреть страшно. Вот тоже будет и у нас. Ну, может быть, дай-то Бог, ее раньше прекратят. Я думаю, наполнят карманы и закроют. Скажите, а улады не до ученых прислуховываются до альтернативной думки? Это бесполезно пока? Это бесполезно. У нас есть возможности и ветроагрегаты устанавливать, ветроэнергию использовать. У нас по условиям ничуть не хуже, чем в Германии. Однако в Германии сейчас мощность ветроагрегатов значительно превысила мощность всех ранее работавших атомных станций. А у нас нет. У нас по пальцам можно пересчитать их. Да. Ветрогенератора 2 бачу. Так що пальців ще надовго хватить. Зрозуміло. Ну і як ви міркуєте, все-таки в громадстві забилися вже на цю проблему? Мало хто про її пам'ятає, мало хто кого хвалює. Чому так здарилося? Ну, понимаете, это все хотят, чтобы мы забыли. Кому-то это выгодно. Ведь наш дорогой и любимый предлагал людям даже материальную помощь, если они назад вернутся.
То есть у него желание такое сказать: все, Чернобыль был и весь вышел, нет его. Но это же не так. Это не так. Конечно, не так. Это можно будет сказать через несколько сотен лет. Что он вышел. Да, тогда уже уровень будет, терпимый. Ну, а зараз люди там живуть неподалеку, там вирощується сільськогосподарча продукція, вона розходиться по всіх. Конечно. Небезпека застається. Конечно, остается. А какую роль сыграл иод радиоактивный? Ведь сколько тысячи людей оперировались на щитовидке, удаляли щитовидку. Это же инвалиды уже. А раньше в Беларуси в течение года был 1-2 случая, а сейчас тысячи. Вот это последствия Чернобыля. Ну що ж, це ті наступства Чорнобиля, з якими нам ще довго жити, так міркує вибітний науковець Георгій Лепін, удільник ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС. Ми з ним рух у Чорнобильському шляху. Зараз колона сформована, проходить по проспекте Незалежності і праз некоторий час буде поворачивать на вулицю Ханова, каб далей рухаться до Чорнобильської каплиці. Реальна ознака помніка ахвярам Чорнобильської трагедії, які знаходяться у парку дружби народів. Традиційно. Так. Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе! Беларусь! Живе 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 Беларусь! Доволі вузька і тесна ісці гэтымі ходнікамі по вулиці Сурганова, так что тут складана з ким-нибудь поговорить, но либо вернуться, і вийстя у нас іншого нема, кожний
Раз. Раз. Говорить і показує Радіо Свобода. З вами Валер Каліновський. Наша камера знаходиться на пляцовці каля кінотэатра «Кастрычнік» у Менску. Тут сьогодні починається збор людей для традиційної красавіцької акції «Чорнобильський шлях», акції пам'яті ахвярів радіації, ахвярів аварії на Чорнобильській АЕС, штогадової і традиційної. Але ми можемо зауважити, тут є і традиційні атрибути цього жалобного шестя, а так само і неякі нові. Давайте для початку поглядимо, шановне господарство, які у нас лозунги. Головний лозунг сьогоднішньої акції, як заявили організатори, это не російській ядерній погрозі. І вони під цим мають на увазі і будівництво атомних електростанцій, у тим ліку білоруської атомної станції у Островці, а так само і про ту ядерну погрозу, яку в Росії заявляють на конт ядерного попілу, на конт погрози використання ядерної зброї. У приватності про це говорив президент Росії Владимир Путін, говорячи про анексію Крима. А проча того далей ми можемо зауважити ще один новий актуальний лозунг «Свободу Кирилу Селивончику». Гэта малады беларус, праграміст з Ніжняга Новгорода, ён ехаў туды працаваць у Ніжні Новгород і быў там арыштаваны расійскай ФСБ за тое, што перапосціў антырасійскі пост у сацыяльнай сетцы ВКонтакте. Яго пакаралі 2 гадамі калоніі пасялення. Мы можем заўважыць ікону вось там Маткі Божай ахвяраў Чарнобыля, звон і іншыя традыцыйныя атрыбуты. Это шэсце. Шэсце павінна пачацца праз 25 хвілін і пойдзе яно традыцыйна да капліцы ахвяраў Чарнобыля і памятнаму знаку ахвяраў Чарнобыля у Менскім парку дружбы народаў на плошчы Бангалор. Як мы бачым, тут ужо даволі шмат беларускіх бела-чырвона-белых сцягоў розных палітычных партый, знакаў радыяцыйнай небяспекі. Бачым мы таксама і украінскую сімволіку, чорныя балёнікі, якія выказваюць жалобу, чырвоныя і белыя балёнікі, якія сімвалізуюць беларускі сцяг. Зараз у нас ёсць магчымасць, шановне господарство, пагутарыць з адным з арганізатараў Чарнобыльскага шляху, прадстаўніком руху за свабоду Юрасем Губарэвічам. Юрась, скажите, калі ласка, чым адметны сёння Чарнобыльскі шлях і чаму вы прынялі рашэнне мітынгу не праводзіць? 9-я гадавіна з падзеяў у Чарнобылі. На жаль, за гэты час нічога не змянілася, перадусім у стаўленні уладаў да грамадства, і сёння экалагічныя наступствы як ніколі адчуваюцца людзьмі. Ужо вырасла не адно пакаленне у сем'ях ліквідатараў. Людзі працягваюць атрымліваць харчаванне, якое выращваецца на забруджаных тэрыторыях. Ад гэтых падзеяў 30-гадовай амаль даўніны не застрахаваны ніхто ад наступства гэтых падзеяў. Колькасць хваробаў, асабліва на рак, яна пацвярджае, што беларусы проста знаходзяцца на грані вымірання ад той забруджанасці, якая і сёння ёсць на нашай тэрыторыі. Но мы збіраемся кожны год, і сёння дастаткова вялікая колькасць людзей, калі зважаць на палітычную атмасферу, якая пануе ў Беларусі, калі зважаць на атмасферу страха альбо апатыі.
люди все равно подтверждают, что они готовы выходить на улицы и доказывать своим уделом, что они памятуют про те подеи, что они не боятся никаких наступств. В этом году мы вырашили отмовиться от митинга, потому что традиційно нам перешкоджають провести мітинг у нормальному форматі, нема можливості провести гуково-змасняльну апаратуру, людей заганяють у загон за турнікети, тому значна кількість удільників всіх попередніх акцій відмовлялась заходити у такі відведені місця. Я лічу, що основний сенс в тим, щоб зібратися разом, пройтись центральними вулицями города, продемонструвати, що у нас шмат, що є люди, які пам'ятають, люди, які неабиякові, показать всем минакам, что мы можем и не боимся выходить на улицы. Думаю, что в этом плане сегодняшняя акция будет успеховой. Я веду, что вы все тем не менее, что не будем митинга, збираетесь все равно ухвалить традиційну резолюцію Чорнобильського шляха. Який механізм її ухвалення? Зараз волонтери роздають текст резолюції. От ми маємо півгодини, поки відбувається збор, щоб люди могли прочитати і ознайомитися. Після організатори звернуться до присутних з просьбою виказати своє міркування відносно резолюції і ухвалити її силами тих людей, які зараз присутнічають на місці збору. Ну, я веду, що ви проводили перемову в гарвиконкамі, на конбезпеки в тим ліку. Ну і зараз ведаєте, яка ситуація. Ну, по-перше, як сьогодні це буде забезпечена безпека громадського апарату і скільки це буде коштувати організаторам? В этом году нововведение, и на День воли, и зараз на Чернобыльский шлях организаторы вымушены платить за послуги милиции. Ранее это все было бесплатно, и натурально, коли это бесплатно, бо право на безпеку в Беларуси, громадянам Беларуси гарантує Конституция, это обовязок милиции сочить за порядком, но тем не меньше в этом годе на День воли з організаторів запотребували більше за 20 мільйонів. Сьогоднішнє мероприємство коштує 13,5 мільйонів білоруських рублів. Ми назираємо тут некоторую присутність міліції, сподіваємося, що вона тут не для провокації, а насамрэч, щоб виконати свій обов'язок і неким чином посприяти охові громадського порядку під час мероприємства. Но, тим не менше, знову хочу підкреслити, що удільники ніколи самі не роблять ніяких антизаконних діянь, не провокують мінаков, і тому, на нашу думку, залишня увага до безпеки мероприємства, вона не потрібна, і хотілося б, щоб надалі ми не платили за наше право зібратися і присутність. За дубинки? Так, фактично за дубинки, бо в этом году міліцейське начальство нам пообіцяло, що гроші пойдуть на рахунок дитячого дому, але невідомо, коли ми сутикнемося з ситуацією, коли за власні гроші мусимо оплачувати ще і затримання, які, на жаль, часто бувають. Ніводна акція не робиться виключенням, навіть коли вона дозволена, тим не менш, від некількох чоловік до некількох десятків чоловік традиційно затримують. Сподіваюся, що на цьому разом буде не так. Ну і на цей момент про некие, скажем, провокации, ці некие складаності з доїздом людей до місця збору нельзя говорити поки що. Поки такої інформації не було, ми стараємося її моніторити. Коли нечто буде поступати, то натурально будемо обіцяти СМІ. Дякую велике. Юрась Губаревич був з нами. Ну, а ми тим часом протягнемо зустрічатися тут з людьми, розпитувати, які їх настрої, хто прийшов з яким транспарантом, з якою пропановою. Давайте ми пройдемося знову кришечку по пляцовці каля кінотеатра «Костричник» у Менську. Ми бачимо тут традиційне потребування визволити політв'язнів і так само лозунг на конт будівництва білоруської атомної електростанції у Островці «Островець, другий Чорнобиль». Написано на транспаранті, а побач транспарант, на яким традиційне потребування білоруської опозиції потребуємо визволити політв'язнів. А так само ми бачимо зліва активістів, які тримають цей транспарант з потребуванням визволення політв'язнів, і вони опранули кашулі, такі майки, на яких написано «Лукашенко сиходь». Гэта кашуля, за якою був засуджений один з тих
Так, і бойкот виборчому фарсу мне еще подказывают, что написано на их майці. Это за такую кашулю был затриманий один з цяперашніх палітычных вязняў, активист з Гомеля. Давайте мы спытаем, калі можна. Добрый день. Скажите, вот гэты надпіс, ён што значыць у вас і чаму вы его сёння апранули? Гэты надпіс выказвае маю салідарнасць з Юрыем Рубцовым, адзін з нашых новых палітычных зняволеных, якому зараз пагражае срок у калоніі. Фактычна ён быў асуджаны не за так званую абразу суддзі, а за тое, што ён ніколі не баяўся выказваць свае перакананні наконт таго, што Лукашенко павінен сысці. Я бачу, што наша тытульная апазіцыя займаецца глупствам, гуляюць у выбарчых того, каб змагацца з рэжымам. На салідарнасць з Юрыем Рубцовым, на акцыю свайго пратэсту супраць існуючай улады, я вось апрануў гэтую майку. Юрыя Рубцова засудзілі спачатку да хіміі, ён адбываў пакаранне ў Купліне, а потым улады палічылі, што ён ігнаруе адбыццё гэтага пакарання, і зараз на яго завялі крымінальную справу, і яму пагражае турэмнае зняволенне. Ці у вас ёсць нейкія навіны ад Юрыя Рубцова, ці няма? Як зараз ён з ім? На жаль, мне няма іншых навінаў, акрамя таго, што ён, здаецца, уже пазнаёміўся з крымінальнай справай, але што там будзе далей, я яшчэ не ведаю. Але я ведаю адно: калі мы не будзем праяўляць сваю салідарнасць, прычым самым простым, прамым і актыўным чынам, то у нас будзе яшчэ адзін палізняволены, яшчэ адзін, а ў гэты час так званыя палітыкі будуць займацца гульнёй на поле Лукашэнкі, падыгрываючы яму ў якасці дрэннай масоўкі. Вас завуць? Максим Виняцкий, громадянская компания «Европейская Беларусь». Максим, я не могу не спытать, вы маете такую самую майку с таким самым надписом, вы так само можете ризиковать, так как и Рубцов, что вас сегодня в конце затрымают и скажут, что вы ругались матом? Магчыма і не ў канцы, магчыма і скажуць. У мяне, здаецца, ўжо больш за 310 сутак арышту. Ну, магчыма, будуць не суткі, магчыма, будзе нешта іншае, але я не магу стаяць у баку. Дзякуй вялікі, Максим. Ну, бачым, што супрацоўнікі міліцыі, праца якіх будзе аплачаная 15 мільёнаў беларускіх рублёў з боку арганізатараў, ўжо знаходзіцца тут і з дубінкамі. Ну што ж, платная праца. Так. Владимир Някляев зараз у жывым эфіры Радыё Свабода, на сайте Радио Свобода. Добрый день. Добрый. Я хотел вас спытать ваше меркаванне. Вот спочатку, конечно, про платность этих акций. В эту першыню сёлета мы повинны платить организаторы, удельники грошей за дубинки. Слухайте, калі дзяруць ужо з тых людзей, якія просто не маюць ніякіх грошай, з так званых дармаедаў, якіх дзяржава паставіла ў тую сітуацыю, што яны год, калі даюць магчымасць прайсціся на дзень волі на чарнобыльскі шлях, то прапаноўваюць менскай улады толькі гэты маршрут нязручны. І, як заўсёды, вельмі шмат міліцыі. Вось тут мы бачылі на рагу, на павароце, як міліцыя ахоўвае дэманстрантаў, і бачым, што зараз уздоўж праезнай часткі ў чорным стаяць супрацоўнікі ОМОНу. Вось, гледачы нашага сайту задалі на канале YouTube пытанне, як міліцыя ацэньвае сённяшнюю акцыю. Ну, дзякуй вялікі, мы атрымалі ваше пытанне. Давайте я паспрабую яго задаць спадарам міліцыі, прадстаўнікі міліцыі уже пазней, бліжэй да месца, дзе будзе адбывацца ўскладанне кветак, калі ўжо акцыя пройдзе. Паспрабую, скажуць, але мяркую, што гэтыя амонаўцы, якія мы бачым уздоўж трасы, напэўна, нічога не будуць гаварыць. Трэба шукаць афіцыйна прадстаўніка, можа, прэсавага сакратара у міліцыі гарвыканкама. Ну вось мы бачым таксама, што людзі, апрача бела-чырвона-белых беларускіх сцягаў, нясуць і украінскія. Малады чалавек, а можна я вас спытаю, хто вы, адкуль і чаму вы нясеце украінскі сцяг?
Так, меня зовут Илья, я сам з Беларусі, я громадянин Беларусі, несу флаг Украины, стяг Украины, потому что подтримливаю Украину, подтримливаю яе у сённяшнім военным конфликте, який происходит в Украине. Ну и зараз у нас Чорнобильський шлях, і Україна – гэта краіна, якая так само, як і Беларусь, стала ахвярай гэтай жудаснай аварыі. Адкуль вы скажете, где вы учитесь, вам, может быть, складана? Не складана. Я сам з Гомелю, але навучаюся ў Менску, у БДУ на гістфаку. Дякую вялікі. Так, сярод амонаўцаў, якія вот стаяць абапал дарогі, мы можам заўважыць і ў такім крэпавым бярэце. Это чалавек, які прайшоў адмысловае выпрабаванне, лічыцца больш дужым, больш моцным, больш вытрывалым. Эліта АМОНу. Эліта АМОНу суправаджае нас на чарнобыльскім шляху. Сапраўды, я ўражаны, колькі шмат гэтых амонаўцаў у чорным, апрача лічу, што абсалютна няма патрэбы. Праз кожныя 5 метраў, каб стаялі тут амонаўцы ў чорным. Ну, але ім трэба адпрацоўваць тых 15 мільёнаў, якія Менскі гарвыканкам запатрабаваў за ахову акцыі. Ну, вось на 15 мільёнаў хлопцы зарабляюць. Па рацыях можна чуць, як яны гавораць, хто дзе павярнуў, каго пачуў. Пад поўным кантролем праходзіць сёлетні чарнобыльскі шлях, поўным кантролем міліцыі. Ну, праз 3 метры літаральна стаіць амонавец у чорным, з газавым балонікам, з дубінкай. Шчыра кажучы, давно такога я не бачыў. Каб такая великая колькасць ОМОНу со спецсродками стояла на оппозиційній акції, супроводжала мирний, традиційний чорнобильський шлях, акцію ушанування ахвяраў Чорнобиля, акцію протесту супраць будаўніцтва атомной станции у Астраўцы, акции протесту супраць расійскай ядерной пагрозы. Пагрозы як той, якая нясе у будаўніцтве атомных станцый, у тым ліку ў Беларусі, таксама і пагрозы ядернай зброі. Галоўны лозунг сёлетняй акцыі «Чорнобыльскі шлях не расійскай ядернай пагрозе» мае на ўвазе і тое, што прэзідэнт Расіі сёлета заявіў аб тым, што летась падчас акупацыі і анексіі украінскага Крыму ён быў гатовы выкарыстаць ядерную зброю, разважаў прынамсі над гэтым. А раней расійскія прапагандысты казалі, што Расія адзіная краіна, якая здольная зрабіць са Злучаных Штатаў Амерыкі радыеактыўны попел. Безумоўна, гэтыя выказванні абурылі і насцярожылі не толькі сусветных лідараў, але і звычайных людзей, у тым ліку тых, якія прыйшлі на сённяшнюю дэманстрацыю «Чорнобыльскі шлях» у Менску. Мы зноў праходзім самымі вузкімі тымі месцамі, вельмі незручна, ну проста літаральна метр, такая вузкая гарлавіна, і машыны едуць побач. Ну, гэта сведчыць, якім чынам трактуюць улады прадстаўнікоў грамадскасці, якія папрасілі ў іх дазволу правесці дэманстрацыю. Зараз у нас есть магчымасць, может быть, коротко пераговорить с Эдуардом Лобовым. Эдуард, добрый день. Добрый день. Скажите, калі ласка, вы в минулым году не могли удзельнічаць у
Чорнобильський шлях? Ні, звісно, я відбував термін покарання. А ось ви зараз якби маєте можливість на волі. Що ви могли б сказати, як змінився Мінськ, як змінилися, скажімо, демонстрації в порівнянні з тим, як до вашої посадки? Ну, демонстрації збільшого залишилися амаль такими ж, як і були. Ну, а на конт Мінська стало значно більше нових побудов. А настрої людей? Настрой людей у сувязі з Україною почав, некалькі розкалуватися. Розколені? Так. Бо є прихильники України і достатково шмат прихильників Росії. А яких більше? На вашу думку, серед ваших знайомих? Тяжко сказати. Максимум 50/50. А максимум, що і за Росію нігде і більше. А скажіть, а у Кальоні, де ви були, там уже ж була війна тоді в Україні, так? Так. Як там поставилися до цієї війни? Ну, так як і на волі? Телебачення російське, і всі почали ставитися більше до Росії. Но були, звісно, люди, які ставилися позитивно до України і осуджали Росію. А проблеми Чорнобиля вже в'язнів не хвалювали? Ну как, конечно, хвалювали. Пам'ятали? Конечно. Едуард, ну і скажіть, будь ласка, чим ви зараз займаєтесь? Чи вдалося вам влаштуватися на працю? Чи не ведете, в яку організацію ви вернулися? Я, як по-ранішому, зостаюся в Молодому фронті і працюю зараз кур'єром. Кур'єром працюєте, влаштувалися, так? Так. Знаходитеся під наглядом ще міліції? Так, звісно. Не порушаєте? Ну, одно порушення є, спізнився на півгодини до хати і далі одно порушення. А уділ у акціях дозволений вам? Ні. От зараз ви нелегально тут? Так. Не будемо говорити міліції, що ви тут. Таким чином ви прийшли на Чорнобильський шлях, ризикуючи, що вам буде ще одне порушення. Зрозуміло, покинемо це без коментарю, це ваше рішення. З нами був Едуард Лобов, былий політв'язень, удільник солідного Чорнобильського шляху. Нет. Беларусь! Живе Беларусь! Атом мирный не прибавит! Атом мирный не прибавит! Атом мирный не прибавит! Живе Беларусь! Живе! Живе Беларусь! Живе! Живе Беларусь! Живе! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Некалькі хвилин тому ми змогли поговорити з Едуардом Лобовим, але хотів би я ще додати, що зараз цягом цього Чорнобильського шляху і там на пляцовці, де був місце збору, і у дорозі некалькі активістів збирають підписи за визволення тих політв'язнів, які залишилися в турмах, у тим ліку Рубцова, у тим ліку Селівончика, а так само заворот організації ініціативної групи Миколая Статкевича. Миколая Статкевича, былого
кандидата ў прэзідэнты падчас мінулых выбараў, і апазіцыя хоча яго вылучыць на гэтых выбарах кандыдатам у прэзідэнты. Зараз такія подпісы збіраюцца тут, у тым ліку сярод удзельнікаў чарнобыльскага шляху. Апарача выгукаў «Жыве Беларусь» мы чуем яшчэ выгукі «Слава Украіне», «Героям слава» і «Слава Украіне, смерць ворагам». Ну гэта выгукі, скажем так, украінскіх патрыётаў, якія у 2013 змагаліся на еўрапейскім майдане ў Кіеве і перамаглі, і якія зараз яшчэ змагаюцца ў Донбасе за цэласнасць і суверэнітэт Украіны супраць прарасійскіх сепаратыстаў, супраць узброеных боевиков, до зубов, скажем так, узброенных боевиков. Ну, кого-нибудь цікаве? Хотел бы повитаться еще с одним удельником сёлетняга чарнобыльскага шляху. Як вас зовут? Добрый день, Миколай. Миколай, мы ведем трансляцию на сайт Радио Свободы, живую видеотрансляцию. Миколай, вот вы несете гэты символ. Кто его выготовил, скажите, и чему его это взяли на чернобыльский шлях? Ну, и это что? Вольга. Виробляла мастачка Наталя Бордак. Наталя Бордак. Не свіжу. Угу. Не снижу. Ну як, Чорнобиль. Ага. Миколай, значит, Миколай не хочет, а больше вы хотите сказать. Расскажите про гэты символ, він вельми цікавий. Кветки, з кветок. Гэта шчыра ад сэрца, з любоўю зроблена беларусамі. Украінскі трызубец, сімвол Украіны з кветачак, бачыце? І мы яго ўзялі сюды як сімвол, там это сімвалізуе то, што мы разам з Украінам, мы вельмі любім украінцаў, это наши браты. І мы всім сэрцам з імі зараз, у іх цяжкі час. Ось. Дякую вам вялікі. Нема за што. Вось вельмі вычарпальна нам патлумачылі, што значыць гэты прыгожы сімвол украінскі. Герб у выглядзе вянка з прыгожых кветак. Да. Аделя. Да. Что ты скажи что-нибудь больше? А то можно подумать, а что... колькі тебе гадоў? 6, больше сказала. 6. О, бачиш? Малайчинка. Хутка в школу пойдешь? Нет. Нет. Ну, хочешь у школу? Знаешь, что в садок хай походит трошки. Вот. Так. Ну, мы в этот день пришли, бо Аделін дядуля був ліквідатор Чорнобильської аварії. Ось, я сам родом з Гомельської області. Это твой батька был? Да, мой батька ліквідатор. Він зараз у Бересті. Привет. Аделя, ну не балуйся. Ось. І він у Бересті зараз, на жаль, не змог сюди приїхати. Ось, але для нас гэты дзень вельмі такі значны. Мы лічым, што кожны беларус павінен у гэты дзень быць тут з намі разам, бо гэта трагедыя не толькі асабістая, вось, але і ўсёй Беларусі трагедыя, і мы павінны пра яе памятаць, не забывацца. Вось. Ну і таксама сёння мы разам усім сэрцам з нашымі братамі украінцамі, калі чарнобыльская трагедыя прынесла нам разам так само і зараз расійская агрэсія супраць украінскай дзяржавы таксама прыносіць нам гора і смутак, бо мы разумеем, што это пагроза не толькі для нашых братоў украінцаў, але пагроза ўсяму цывілізаванаму і законнаму. Вось. Таму мы таксама сёння
і підтримуємо українців, наших братів, і побач з гербом українським йдемо ми. Аделя, ну что... Дякую великий, гэта Сяржук Бахун был, и с дочушкой Аделей, дочкой Светланы Завадской. Так. Дякую вам великий, будем далее с вами идти. До побачення. До побачення, Аделя. До побачення. Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Иди сюда. Вот она, украинка. Хорошо, живенько. Здравствуйте. Привітання. Меня зовут Екатерина. Добрый день. Из русской службы. Добрый, я с белорусской, из украинской. Дякую. Інна, там была некая украинка. Пропустил. Вот там и шла. Чорненькая? А якого віку? Україна? З України ніхто? Ну. А ти уверений? Ні. Я упевнений зараз наші писати слава Україні, героям слава, то більше кричати треба. Лявон, у нас есть возможность поговорить. Не хочете, Лявон, сказать несколько слов? Ну от матерний якраз не треба, бо ви, звичайно, шматсловний чоловік. Лявон Дейка, депутат Верховного Совета 12-го скликання. Ось. Ви пам'ятаєте, як це було, які були настрої у громадстві, коли відкрилася правда про Чорнобиль. Ось всі ведають правду, але зараз не всі хочуть чути. Так виглядає от такий настрой у громадстві? Ну, у громадстві, мабуть, настрой такий, що навіть ведаючи амаль усю правду про наступства Чорнобильської катастрофи, люди бачать, що неким чином життя протягується. І життя протягується, як чоловік усвідомляє не тільки, скажімо, проблеми ніякі екологічно-радіаційного такого от кшталту, але проблеми звичайні, надземні, проблеми заробків, пенсій, ліків, медицини, там, і так далі, життєві проблеми щоденні. Ну, якби гэтую проблему, яка, в принципе, конечно, проблема фантастично тяжкая для всего белорусского громадства, як бы мікширується гэтымі усімі іншими проблемами і досягненнями у двукосцях нашей улады. Не тільки екологічний Чорнобиль, але й інші проблеми. Безумовно, это социальные проблемы, это в апошні час зауважені все больше політичні проблеми, это агульные правы человека, демократизація і так далі, то, що у нас знаходиться у таким уже, ну, давнім заняпаді. Дякую, это был Лявон Вольский, Лявон Дейка, это был Лявон Дейка, депутат Верховного Совета 13-го скликання. А зараз у нас є можливість поговорити так по ходу, як удасться з представниками вільної України, чи так? Одна. Як вас звати? Мене звати, як звати всіх українок? Галю. Гарна жінка. Всіх гарних жінок звати Галя. Галя, добре. Да. Галина, звідки ви? Откуль ви? Я з Вінницької області. Скажіть, ви спеціально до нас приїхали на цю акцію? Да, мене Наталка білоруська покликала. Что такое Наталка Белоруска? Ось Наталка Белоруска. Меня зовут Наталья Гарашка, Чебасалыга, як меня ведают в интернете. Я была на Майдане, была там от правоохранного, я правооборонца, от правооборончого... И у труну Советского Союзу. Зараз в громадстві, звісно, всі люди ведають, але про виніки Чорнобиля, про наступства Чорнобиля, як ми говорили з науковцем Георгієм Лепіним, ще сотні років ці наступства будуть впливати на наше здоров'я, на здоров'я наших дітей, внуків, на наступні покоління. З цим нам наканавано жити. Але інші, можливо, проблеми більш надземні, гостріші, соціальні.
эканамічнае працаўладкаванне, дэмакратыя. Магчыма, яны крыху засланяюць на сённяшні час эту чарнобыльскую трагедыю. Тым не меней, вось памяць аб ёй пераўтварылася ў такі штогадовы сапраўдны рытуал для свабодна настроеных, свабодна думаючых людзей, каб раз у год выйсці не толькі ушанаваць памяць ахвяраў Чарнобыля, але яшчэ выказаць сваю пазіцыю, сваю думку з нагоды таго, што адбываецца ў краіне. І сёлета для гэтага ёсць яшчэ дзве, як мінімум, дадатковыя нагоды для чарнобыльскага шляху. Першае – гэта абурэнне пачатай працай па будоўлі атамнай станцыі ў Астраўцы, новай атамнай станцыі расійскага праекту і за расійскія грошы. І, як сказаў Георгій Лепін, якая фактычна не патрэбная Беларусі і не патрэбная ні Европе электраэнергія, якую яны будуць вырабляць, якая фактычна з'яўляецца сродкам для таго, каб раскрадаць грошы для пэўных чыноўніцкіх колаў, так сказаў Георгій Лепін. Вось это першае выказаць пратэст, а другое выказаць пратэст супраць расійскай пагрозы свету, у тым ліку ядзернай пагрозы. Галоўны лозунг сёлетняй акцыі не расійскай ядзернай пагрозе і ў выглядзе так званага мірнага атаму, і ў выглядзе вайсковага атаму. Менавіта пра гэта хочуць нагадаць удзельнікі дэманстрацыі, што расійскі прэзідэнт недавно заявіў у інтэрв'ю з нагоды гадавіны анексіі украінскага Крыму, што ён быў гатовы разглядаць магчымасць выкарыстання ядзернай зброі падчас акупацыі Крымскага паўвостраву. Гэта, відаць, упершыню за такі ж доўгі перыяд пасля халоднай вайны, калі кіраўнік дзяржавы гаварыў абсалютна спакойным тоне, такім пазітыўным, што ён мог выкарыстаць ядзерную зброю. Гэта было табу нават для савецкіх лідараў кшталту Брэжнева махаць ядзернай дубінай. Мы бачым, што Владзімір Пуцін сабе гэта дазваляе. І вось супраць гэтага, у тым ліку, мы бачым, што галоўны лозунг таксама гаворыць аб тым, што Россия нясе ядерную пагрозу і не в вайсковым плане, і у плане ядерной энергетики, недасканалай і небяспечнай, пра што і засведчыў выбух на 4-м энергаблоку Чарнобыльскай АЭС 29 гадоў таму. Менавіта аб гэтым хочуць нагадаць арганізатары сёлетняй акцыі і жыхарам Беларусі, і жыхарам іншых краін свету. Ці можна до вас звярнуцца, калі ласка? Вы назіральнікі, так? Так, грамадскія назіральнікі. Грамадскія назіральнікі. Што вы заўважылі, што зафіксавалі? Ну, усё будзе ў справаздачы. Глядзіце ў справаздачы, таму што мы так толькі за сваім кавалачкам сачым. А асабіста ніякіх правакацыяў і небяспечнасцяў, недарэчнасцяў? Асабіста мы не бачылі. Все добра. Так, все добра. Глядзіце ўжо потым. Добра, дзякуй, будзем глядзець. Дзякуй. Ну вот, мне здаецца, што назіральнікі з Беларускага гельсінскага камітэту нашмат больш сімпатычна ахоўваюць парадак і фіксуюць, калі што адбываецца, чым супрацоўнікі АМОНу ў чорным, якіх тут вялікай колькасці прывялі і за паслугі якіх арганізатары дэманстрацыі мусяць чамусьці заплаціць 15 мільёнаў беларускіх рублёў. Хаця абяцаюць улады, што пералічаць гэтыя грошы не амонаўцам, а пералічаць іх на дзіцячы дамок, на дзіцячыя дамы. Зараз шэсце раздзелілася на 3 часткі. Частка людзей паспела перайсці вуліцу Богдановича, частка людзей засталася на астраўку бяспекі, а частка засталася на гэтым баку. Міліцыя як бы не ідзе на тое, каб спыніць рух і даць магчымасць калоне прайсці спакойна. Это заняло б некалькі хвілін, ну але фактычна, як бачыце, это стварае пэўную небяспеку для людзей і для машын. Пабачце, якая вялікая колькасць людзей там на астраўку знаходзіцца.
Вось і нас спынілі на гэтым астравку, і мы будзем тут стаяць чарговага зялёнага святла. Можна використати эту магчымасць? Можна вас спытаць, адкуль вы, хто вы і чаго прыйшлі? Я с Дзяржинска. Вы з Дзяржинска приехали? Приехала специально. Первый раз, другой раз сейчас? Я бываю, но на такой акции первый раз. Первый раз. Первый раз. Чернобыльской? Да, Чернобыльский шлях, колисти были, я приходила. А после годы, Чого? не Здоров'я было. не позволяло ці? Не було? Не, я не знаю чому. Ну і зараз прийшли ваші враження. Чудовные ураження. Чудовные. Но я чекала, что будет больше людей. Чекали більше. А чому думаєте, що менше? Я не знаю. Вас закранув Чорнобиль особисто, може бути, сім'ю, свояків, знайомих? Я с Чечерска родом. Откуль? З Чачерська? Чечерск, Гомельской области. Я недавно наведывала свою Ви з родину. Чорнобильської зони, С фактично? Чернобыльской зоны я родом. Там мой род. Вот так. Потерпіли криху? Потерпели. Здоров'я. Это Чечерск отселенный, там новые люди приехали. Скільки вам годов? Мне уже Колени- много. Много. Дай вам Бог здоров'я. Вот. Дякую. Дякую. Что это за чудо? Пригоже. Пригожа, чорне. Так. Просто колеги звертають увагу, що дівчина у вечірній сукні прийшла на Чорнобильський шлях. Я б так само хотів її спитати. Коли я надазу, можна у вас одну хвилинку? Ви звертаєте увагу на вас, що ви вельми пригожі кашулі прийшли на цей Чорнобильський шлях. Ті накольки нам пасує? Дякую, господар. Ви видаєте, так просто склалося, що з раніці було абсолютно другое надвор'я, і ми вже домовились з сябром, і треба було поспіти, і я просто заскочила домой і схопила, і навіть не думала много, тому що треба було хоча б поспіти не на академию, а хоть бы на каплицу. И все на этом. Это просто летнее, то, что я то, что я ношу летом, потому что я зрозумела, что коли буде жарко, я просто не витримаю. І все. Ніякого адмислового тут нема. Ви ведаєте, що там был, так скажем, план Б, може белое, красное, але просто не було часу шукати. Тому ось так склалося, що красне. Зрозуміло, дякую. Але ви на вас звертаєте увагу. Ви ведаєте, просто я ось зараз розумію, що правильне це було рішення, тому що відчуваєш себе, здається, адекватно на дворі, і все. Не більше того. Дякую вам велике. Нема за що. Добрый день. Я хотел показать вот это еще, откуда вы купили. Вот и все. Хотели испытать, откуда вы это купили. Где взяли? Ага. Я хочу встретиться с одним человеком, познакомиться. И как вас имя? Євген. Євген, скажите, где вы такую цікавую
кашульку купили. Ну, тут шуточку з Путіним, купив. бо я ведаю, що там вежливий чоловік, некий такий самий вежливий чоловік, а тут він в некій іншій іміджі. Ну, ось побывал я в Киеве. Это было под час, ну, уже Майдан, в принципе, сканчивался, это было в той час. Ага. И купили в Киеве? В Киеве, да. Там такие продаются? Там и такие, и не такие, там есть и больше, как сказать, агрессивные, есть больше мягкие. Яке ваше враження від України теперішньої, від тих подій? Ну, сумно, конечно, сумно, что Россия Веде агресію, ну, да, фактично, правда? Вона веде війну. Вельми шмат людей, 5-6 тисяч чоловік офіційно конечно, тільки загинуло. не хочется это подставить, будто бы это некая громадянская война. Ну, зрозумело, конечно, не, что это все ж таки провокация. Она была давно спланована. Ну, на жаль, война. На жаль, зрозуміло. Дякую велике. А ви не боїтеся, що вас тут хто-небудь за эту кашулю тише? Я в ней выходил на Червоную площадь в Москве. В Москве можно такой? Ну, можно, не можно, меня не пустили. А, не пустили таки? Не пустила, милиция не пустила. На Червоную площадь? Да. На Красную площадь. На Красную Зрозуміло. площадь. Дякую вам велике, Євген. Будемо у Києві, купимо так само такую. Шестий чорнобильський шлях фактично завершається. Ми йшли ровно фактично годину на цей момент. 1,5 години протягується наш живий репортаж. Ось, і ми вийшли на прямую до Чорнобильської каплиці, де буде складання кветок і свічок запалювання. Ось мітингу не буде. У таким скороченном формате сегодня проходит традиционная акция на день Чернобыльской катастрофы у Менску. У Менску у 29-ю годовину этой страшной аварии. Тягом нашей трансляции нам на нашем канале YouTube задают питання. Ось, некоторые мы старались отказать от тем, какие альтернативные країни, альтернативної атомної зброї, пробачте, енергетиці існують. Ось, ще питання то, як оцінюють міліціянти безпеку. Ось, ну, коли зараз нам удасться зустріти кого-нибудь з начальників міліцейських тут, біля Чорнобильської каплиці, ну, спитаю, чи все в порядку, і чи варта на їх праця цих мільйонів, за яких потребує городська влада Менська від організаторів сьогоднішнього Чорнобильського шляху. З яким мені доводили. Ну, коли окинуть нашу колонну, ну, то бачимо, що хіба до 500 чоловік бере уділ не шматлюдно, як сказала пожилая кабета з Дзержинська, такого масового, такого ентузіазму, який був колись 20 років тому, 15 років тому. Тепер ці акції не збирають. Тим не менш, люди традиційно приходять, люди виказують своє міркування і не тільки з нагоди Чорнобиля, а з нагоди і інших важних для нашого громадства питань, проблем. І не тільки для нашого громадства, і для людей во всім світі. Ну, зараз прийшов важний чоловік, керівник Менського ОМОНу. Хотів його спитати, але передумав. Хотів його спитати про безпеку, але передумав, тому що минула розмова 9 травня минулого року зим скончилася моїм затриманням, арештом і 2 годинами в обезьяннику у Менському постарунку. Так що сподіваюся, що
Говорить больше не буду. Ну, принаймні, калі ён не захоче со мной говорить. Сухие еще вот в желтом. Я ж перед тим нас затримували раніше перед Чорнобилем. Так, мы зараз подходим уже до помника, некоторые уже поспели подойти до помника ахвярам Чорнобыля, каля каплицы, Чорнобыльской каплицы в Менску. Я памятаю, калі открывалася гэта, освячалася гэтая каплица, это было, здаецца, на 10-ю гадавіну Чорнобыля, 15-ю гадавіну Чорнобыля у Менску. И поставили, памятаю, была представница, была жонка амбассадора американского, выступала с промовой. Ну, зараз хіба мітингу не буде тут. Так, калі ласка. Ну, і магчыма, яшчэ нейкі шаг. Ну, по сегодняшний день у нас такое впечатление, что скорее единственное, что все-таки существует международные соглашения, международные конвенции, которые тоже накладывают определенные обязательства на Беларусь, накладывают определенное давление на строителей АЭС. Хотя, конечно, все это такое давление. Это опасного объекта, но еще не качественного опасной атомной станции у нас очень велика. И, ну, это просто ужас, конечно. Ну, то, что не будет сегодня митингу, тем не меньше, вы вместе вот позицию и людей, и вашу, до владов. Еще раз, что мы прошли по Менску, мы хотим сказать. Поэтому я сегодня здесь, потому что мне кажется, что несмотря ни на что, нельзя уставать как бы повторять эти вещи, стараться разными способами привлечь к этому нас поддерживают, и они влияют у себя в России, тоже на политику, которую ведет Россия сейчас. И, конечно же, кроме опасности атомной станции, вот это вот новое, вернее, как бы она старая, забытая, вот эта ядерной войны сейчас добавляет, ну, как бы добавляет страху и неприятных ощущений всем нам. У вас в руках, видать, резолюция Чернобыльского штаба? Да. Что там важное самое? Самое важное. Там что? Там важное. Я могу вам ее дать, вы потом опубликуете. Вот. Грузия она называется. Да. Она как бы состоит из частей. Она состоит из того, что последствия Чернобыля перестают быть важными, что несмотря на то, что как бы все эксперты говорят, что Чернобыльская катастрофа уже была давно в истории, закончилась, что это развивающая катастрофа, и, возможно, самые страшные последствия ждут нас после 30-летнего как бы периода, потому что начнет разлагаться плутоний, появится америций, никто не знает, как он будет себя вести. Это как бы одна угроза. Другая угроза – это строительство новой атомной станции, а также эксплуатация, которые находятся вокруг Белоруссии. И третья ядерная угроза – это ядерная, но это возможность ядерной войны, а мы союзник России. Получить ядерный удар, потому что на нашей территории размещены там, я не знаю, стратегические эти самые самолеты, и это тоже возможность. То есть, в общем, к сожалению, в этом году ядерных угроз увеличилось по сравнению с тем, что было раньше. Дякую велике за вашу позицию. Мы обов'язково
нашого центру правовая допомога насельніцтву. Ось, і назирала за подіями на Майдані. Тому я вельми добре ведаю, як починався Майдан, за що він стояв, і підтримую українців. І зараз ми створили громадянську ініціативу «Білоруський укроп». Ми допомагаємо одягати, обувати і нешта ще дарувати Азову. Полку Азов. Азов. Полку Азов, так? Так, добровольчий батальйон Азов, правий сектор. Ось ми їх обуваємо, одягаємо по мірі того, як можемо. Пересилати їм одягнення, камуфляж, розгрузки, ну все. Ясно, це зрозуміло. Жінка, я її так люблю за це. Галина, ну скажіть, коли ласка, як вам ввогуле чули ви, ну, апрача Наталі, то ми бачимо, а в цілому громадство, в цілому удільники сьогодні шлях, ці спочувають і не підтримують Україну? Ой, що вам сказати. Мені здається, що білоруси поки сплять. Ну так, трохи сплять. Окрім Наташі. Тому що білоруси ще не відчувають усього того, що може визвати гэта агресія Росії. І Європа не відчуває, що гэта агресія, гэта той же Гітлер, якого недооценили у прошлом веке, у 20 веке, стагоддзі, да? Його недооценили. І що тоді було? Зараз усе тое адбываецца, што было ў 20 стагоддзі. Вось, і Європа яшчэ спіць, Беларусь спіць. Яны не адчуваюць усей гэтай пагрозы, усяго гэтага жаху, што ствараецца ва ўкраіне. Я там была, я ведаю. Гэта жах, гэта вайна, гэта кроў, гэта гібель украінцаў, пакуль што украінцаў. Але ж гэта можа быць і ў нас. А білоруси дивляться і спокійно сплять. Каб не Украіна, Беларусі б ужо не было. Каб Украіна не выстаяла больш году Украіна стаіць на наши, за нас стаіць, і за Украіну, і за нас. Яны і нас ахоўваюць. Калі б не Украіна, Беларусі не было б. Ужо б тут была Расійська імперія, і нас би знішчылі. Наталя, дякую. А я хотів ще Галину спитати, яка там все-таки атмосфера тепер? Ясно, не до чорнобильських може бути проблем, бо йде війна, але ці, ви міркуєте, українці, ну, мають достатково сил, щоб витримати це все? Ой, ви ж знаєте, я живу в Гомелі. Я просто родилась в Вінницькій області, і я спілкуюся зі своїми рідними, з мамою, з сестрою, з племінниками. Ну і що я вам можу сказати? Що поки що в оптимізмі, поки все нормально. Вони як кулачок, отак всі за Україну. Тримаються? Да, тримаються всі, як один. Я з села свого, до рідного села приїжджала ще до Нового року. Приїхали всі сусіди, я приїхала до мами, прийшли всі сусіди і сказали: Галю, як там Білорусь? Як ти наша білорусочка? Я сказала: ну як? Білоруси мовчать, білоруси сплять. Але ж ми всі разом, а вони кажуть: да, ми всі разом, ми всі одна сім'я, одна Україна. Я хотіла це почути. Розумієте? Ми це почули. Ми всі разом. Ну, білоруси, вони, може, трошки не з нами, але Україна, вони держаться в одному кулачкові. А білоруси, вони різні. От така, як Наталочка, я її люблю, бо вона з нами. Але є другі білоруси, які не з нами. В Гомелі особливо їх багато. Наталя, ну, і Галина, дякую. І Наталя, дякую вам велике. Вельми приємно бути разом з вами в цьому шесті. Ми протягнемо ще ходу. Дякую. До побачення. І примусили зняти дом. Зараз нема. Ну, видать, нема вже того стяга, видать, конфіскований. Вот. І шесті на День волі, і Чорнобильський шлях фактично проходить по одному і тому маршруту. Виключення тільки в тим, що зараз шесті повинна скончитися вже недалеко відсюль, каля каплиці ахвярів Чорнобиля, каля пам'ятного знаку, каменя пам'яті ахвярів Чорнобиля, де будуть складені квітки, де буде почитана молитва, запалені свічки. Шесті протягує традиційно законопослухмяним в таким порядку. На кожному світлофорі люди спиняються, чекають зелене світло. Ось. Ніяких
правопорушенняў не заўважана, ніякіх правакацый таксама не было. Вось толькі адзінае, здаецца, застаецца здзіўляцца, чаму так шмат патрабуюць міліцыянты 15 мільёнаў на ахову парадку грамадскага, які ніхто не збіраецца парушаць, і што так шмат ОМОНу, міліцыі, да і всіх іншых сілавых сродкаў выкарыстана міліцыяй. Я вот заўважыў з прадстаўніка арганізатара, напісана яго. Так, вось можна спытаць арганізатара, это Віталій Рымашэўскі. Скажите, вот эта міліцыя, якой вы бачылі вельмі вялікай колькасці падчас шэсця, яна апраўдвае свае 15 мільёнаў, якім прыйдзецца заплаціць? Ну, ведаеце, яны абяцалі гэтыя сродкі пералічыць увогуле ў дзіцячы дом. І мы будзем чакаць выканання дадзенага слова агучанага. А яна ўвогуле тут міліцыя была не патрэбна. І вы можете самі быць гэтаму сведкам, таму што калі няма правакацыі з боку міліцыі, з боку спецслужбаў пераапранутых, то тады шэсці, мітынгі праходзяць абсалютна спакойна. Вось. І сёння не патрэбна была такая колькасць велізарная ні АМАПу, ні іншых там людзей у цывільным, ні міліцыі. Скажите, вось сёння-то мітингу не будзе, але тым не менш, это не значит, что вам нема чего сказать? Гэта не значит, што няма чаго сказаць. Я думаю, што нават тое, што мы адмовіліся ад плошчы Бангалор, гэта паспрыяла таму, што людзі могуць прайсці да Чарнобыльскай капліцы зараз, бо звычайна, раней забаранялі шэсці да Чарнобыльскай капліцы, былі такія прэцэдэнты. Ну і ўвогуле было шмат пажаданняў ад удзельнікаў акцыі аб тым, што яны не хочуць ісці праз гэтыя рамкі і металашукальнікі. Таму мы адгукнуліся вось на пажаданні удзельнікаў масовых мерапрыемстваў, ну і зараз прынялі рашэнне аб такім фармаце менавіта. Зразумела. На гэты момант ніякіх правакацый, ніякіх затрыманняў? На гэты момант ўсё спакойна, ніякіх правакацый, затрыманняў не было. Дзякуй вялікі. Гэта быў арганізатар, адзін з арганізатараў акцыі «Чарнобыльскі шлях», і мы якраз перайшлі на бок, на якім знаходіцца Чарнобыльская капліца, дзе будзе завершаная сёлетняя акцыя. Яна пройдзе упершыню, магчыма, за апошнія часы без мітынгу, жалобнага мітынгу. І гэта звязана з тым, што ўлады не даюць магчымасці зручна правесці гэты мітынг, не даюць магчымасці давесці гуказнімальнай апаратуры, як сказалі арганізатары, а таксама не даюць магчымасці людзям без этих металашукальнікаў, без этой агароджы спакойна сустрэцца і выступіць. Ну, гэта сапраўды колькі разоў бывала. Людзі не хочуць ісці за гэтыя загародкі, якія нібыта ім ствараюць для таго, каб забяспечыць іхную уласную бяспеку. Зараз людзі на рагу спыніліся. Яны спыніліся таму, што чакаюць, каб хвост калоны падцягнуўся, каб частка людзей, якія засталіся на тым баку вуліцы, далучылася да агульнай калоны. Ну, видать, один из самых оригинальных плакатов. Можно вас, добрый день, спытать? Добрый день. Вы не ризикуете? Это, может быть, ветер потягнет и... Ну, у нас жизнь такая, то, что уже затягивают и затягивают эту петлю на шее, а всем как-то все спокойно на это реагируют. Народ все более и более серьезные лишения терпит, и, похоже, его устраивает. Это символизует терпливость белорусов? Да. Как вы думаете, долго они будут так терпеть? Ну, уже, грубо говоря, 100 лет скоро будет, как терпим. Я думаю, что может уже никогда ничего не изменится. Хотя хочется верить в то, что все-таки будет хорошо. Я, в принципе, изначально хотел выйти с вилами, но не гвалтовный супротив у нас, принцип такой. И ассоциация с Ляшко мне тоже не очень нравится. Поэтому, вот, думаю, такой месседж более понятен. Ну, такой жесткий месседж. Скажите, как вас зовут, и вы некую организацию, идти сам по себе просто? Меня зовут Дмитрий, я из Объединенной гражданской партии. Дякую, великий Дмитрий. Ну, будем сподеваться, что это ненадолго. Частка ўжо прайшла, а частка чакае зноў наступнага зялёнага святла. Такім чынам,
Дякуючи тому, що білоруські демонстрації проходять тільки на зелене світло, а шесті криху розірвалося. У синіх таких камізельках ми можемо побачити, пополз стоять представники правооборончих організацій, Білоруського Хельсінського комітету і інших, які фіксують, коли що є незаконне такі порушення прав чоловіка, але на цей момент ніяких покуль тихо, як кажуть колеги, покуль тихо, спокійно. Ось. Зараз я можу зустріти одного з наших колег. Добрий день. Скажіть, ну що, яка ситуація, що-небудь цікаве зауважили? На данный момент по данным правооборонцев 6 приймає удел больше за 500 человек. Это попередние данные, але ось правооборонці... І все тихо? Так, все тихо. Так, все тихо, не було затримань. Але, конечно, треба хвалюватися у майках Лукашенко Сихоть, тому що вже досвід був у гэтай ситуації всім відомий Юрій Рубцов, тому ми за їх. Дякую велике. Це Ігор, колега, який фактично підтвердив моє назирання, що акція «Чорнобильський шлях» сьогодні в Мінську проходить надзвичайно спокійно, годно, без ніяких. Один Ён не виключає, і, видать, я не виключаю, що ті два активісти, які опранули на себе майки Лукашенка Сихоть, ризикують. Ну, але вони свідомо на це пішли, як зазначив Максим Мінярський, з яким ми гутарили під час збору активістів. Чим? Вон пригожа одежда. І в вишиванці побув походив. Покуль ми тут стоїмо, хочу підійти до пригожих дівчат, у яких вельми пригожі строї. Добрий день, ми ведемо живу відеотрансляцію. Ви сябровки 3? Ви троє сябровки? 4, ой, більше. Скажіть, як вас зовуть? Вікторія. Вікторія, а вас? Марина. А вас? Ольга. Скажіть, а ви так одномислово пронулися? Жовтий, низ, вверх, білий, синій? Мабуть, так. Чи це нечто символізує? Ну, для мене сьогодні якби єдність з Україною. З Україною? Ну, в принципі, Чорнобиль – це огульна біда, це здарилося на українській території, захопило нашу, ну. А проти того в Україні відбуваються ще й інші події? Ну, криху ведемо. Як ви їх оцінюєте? Ну, як можна оцінювати? Ну, співчуваємо українцям, тому що, ну, Росія доволі таки серйозний супротивник. Скажіть, а що ці чорні балоники символізують, які у ваших руках? Жалоби. На знак сьогоднішнього дня, так. Ну і можна вас питати, я вперше не побачив такий пригожий у вас, як це сказати, бантик. Пригожий, червоно-білий, жовто-блакитний. Ви тим так само виказуєте солідарність з Україною? Так, єдність. Откуль ви, скажіть? Народу. Я з Гомеля. Ви з Гомеля? Так. Ви учитеся, працюєте? Працюю. Приїхали сюди відмислово? Ні, я тут працюю, я народилась у Гомелі. Народились. Так, і Чорнобиль був на моєму віку. Потерпели, так? Так. Ваші свояки? Ну так. Были Есть такое. Ні, ми не ліквідовані були, а лише хапіла. Хворели? Хворели, ну, батьки так. Батьки хворели? Так. Вам обійшлося покуль? Так. Ну. Нас берегли. Так, задаю вам здоров'я. Дякую велике. Напереді одна дівчина була з нашими співрозмовницями у вишиванці. Я так само хочу з нею познайомитися. Вельми симпатична вишиванка. Что вы от нас утекли? Вы меня шукаете. Мы вас шукаем. Хочем на вашу вишиванку спитати, хто її вишив. Її вишили у Києві. У Києві? Да. Это українська вишиванка? Да. А ви її пронули сьогодні от зараз для чого? Ну, бо немає білоруської. Нема білоруської. Тому прийшлося пронуть Київ. А вони подобні українські вишиванки і білоруські? Да, подобне. Ці, може, узори криху різні? Різні знаки узорів. І що вот це обозначає? Тут в основному маки. Ось. А у білорусів узори різне значення.
Маці, сім'я, любов. Білорусів тут об'єднує не тільки Чорнобиль, але й вишиванки таким чином. Да. Скажіть, а ці от люди, я тут з українкою говорив, вона казала, що білоруси якби в більшості не спочувають в Україні. Це правда так? Спочувають. Спочувають. Спять білоруси. Я спочуваю. Ви принаймні спочуваєте. Ті, з якими ви сябруєте, ті спочуваєте. Да. У меня много сябров с Украины. И я ведаю, что на самой справе там відбувається. І туди їздила, і мені вельми сподобалося. Вельми добрі люди. Ми зичимо їм миру. Да, миру. Ви ведаєте, чому їх нема миру. Вони тут в основному невиновні. Живе Білорусь! Дякую велике вам. Всього доброго. Живе Білорусь! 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 Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Не АЭС у Беларуси! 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 Наши обогнали. Вельми тесно тут і зволили влади. Але, як кажуть організатори, раніше ввогуле не дозволяли підходити до каплиці ахвярів. Сьогодні дозволили. І сьогодні ми не пойдемо, Чорнобильський шлях не пойде на площу Бангалор, на місце, де якби традиційно дозволені мітинги, а пойдуть тільки до каплиці і до пам'ятного знаку ахвярам Чорнобиля. Покуль я якраз йду поруч з Максимом Венерським. Максим, ніхто у вас не спробував забрати майку? Покуль ні. Покуль ні. Будемо за вами сочить далі, щоб ви спокійно могли спокійно не повторити, скажімо так, досвід Юрія Рубцова, який зараз знаходиться у слідчому ізоляторі. Позаємося. Едуард Лобов ледве не згубив білий стяг молодофронтовським крижом. Ага, побач бачимо ОМОН, відеооператор ОМОН здимає то, як Лобов взяв стяг назад. Ну, это тому, что тесно доволі. Прости. Машины, деревы, вузкие ходники. Какие-то бяка. Вот, питанница. Я знаю. У Менску сьогодні вельми добре надвор'я, насамрэч. Перші, магчыма, 2-3 теплые дні після такого прохолодного періоду. Древи одразу почали розпускати свої пупишки, листя, трава підскочила. Ось у таким, скажімо, інтер'єрі відбувається сьогоднішній Чорнобильський шлях. Ну, магчыма, він би мог бути і більш шматлюдним, але неділя, початок дачного сезону. Ну і, видать, розуміння людей, що не надто до їх прислуховуються влади, штурховують людей до того, щоб ці акції були такими шматликами. Хто не прийшов на цю акцію і не знаходиться на дачі, знаходиться своїх комп'ютерів, ми ведемо свою трансляцію, щоб вони, люди ті, які глядять нас по каналі YouTube, на сайті Радіо Свобода, могли відчути атмосферу сьогоднішнього Чорнобильського шляха у 29-ю годовину страшної трагедії, яка відбулася на 4-му енергоблоку
Чорнобильської АЕС. І яка ця трагедія фактично довго замовчувалася совєтськими владами. І врешті в часи перебудови це викликало обурення, це викликало 100-тисячні акції у Мінську, протести в Києві, занепокоєність по всім світі. Фактическая трагедия послужила одним з причин конца розпаду Совєтського Союзу, ровно як і війна в Афганістані. І менавіта правда про Чорнобильську трагедію, правда про сталінські репресії і про війну в Афганістані. Це три речі, які були як три цвіки.